Всім доброго дня. На сесії присутні 17 депутатів. 18 депутатів пропонують про кворум для проведення сесії. Є 8-ма сесія Кобузької селищної ради. Бажати їх підтримати. Інформація до рішення номер 105 від 22.01.2021 року про вступ до асоціації органів місцевого самоврядування Асоціації об'єднаних територіальних громад та його відміна. Інформує Сергій Павлович Слободенюк про залучення залишків, про виділення коштів КНП Голованівська центральна районна лікарня, про виділення коштів на заробітний плат працівникам та прибрання продуктів. Придбання продуктів. Проведення коштів КНП Голландський центр первинної медико-санітарної допомоги, проведення коштів на виплату енергоносіїв та придбання наркотичних препаратів. Про виділення коштів на заробітну плату працівникам Сухотошерицького ФАПу. Клопотання відділу освіти, культури, молоді та спорту щодо технічного забезпечення. Клопотання відділу освіти, культури, молоді та спорту щодо забезпечення кошторисних призначень для Побузького ЗЮЗ. Клопотання відділу освіти, культури, молоді та спорту щодо збільшення фонду заробітної плати медичним працівникам закладів освіти. Клопотання відділу освіти, культури, молоді та спорту про зміни в штатному розписі. Про призначення директора комунальної установи територіальний центр по обслуговуванню населення Побузької селищної ради. Про внесення змін рішення в сесії від 17.12.2020 року номер 54 про створення комунальної установи територіальний центр по обслуговуванню населення Побузької селищної ради. Про створення комунальної установи Побузька дитяча юнацька спортивна школа Побузької селищної ради Голованівського району Кіровоградської області. Затвердження її статуту та структури. Про створення закладу Побузький міський будинок культури «Металург» Побузької селищної ради Голованського району Кіровоградської області та затвердження його статуту. Депутатський запит депутата селищної ради Довгого Ігоря Олександровича. Про затвердження програми «Безпечне місто СНТ Побузьке» на 2021-2023 роки. Про створення робочої групи по розборці стратегії розвитку територіальної громади Побузької селищної ради на 2021-2027 роки. Про припинення нарахування за орендну плату комунального майна впродовж дії на території України обмежених заходів протиепідемічних заходів з 8 по 25 січня 2021 року ФОП П'янковської Ганні Володимирівни. Про передачу в оренду частини приміщень, що знаходиться на першому поверсі хірургічного відділення корпусу без проведення аукціону. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність громадянина Ганосовський Н.А. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність ведення індивідуального садівництва громадянину Придулюк В.І. Про надання дозволу на розробку проєкту земель устрою щодо відведення земельної ділянки у власність для введення особистого селянського господарства громадянину Лохаївському М.М. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для введення особистого сільського господарства громадянину Гнилоквас Г.М. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для введення особистого селянського господарства громадянину Пенцаку В.В. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Зінченко І.Г. Про надання дозволу на розробку проєкту щодо відведення земельної ділянки у власність
для ведення особистого сільського господарства громадянин Шпильовій В.В. про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Курібко І.Г. про надання земельної ділянки в оренду із землі резервного фонду для учасників бойових дій АТО СВГ «Рута». Про надання земельної ділянки в оренді, в оренду із земельного резерву фонду для учасників бойових дій АТО СВГ «Рута». Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Повозняк М.О. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Повозняк М.О. Це другий, два рішення. Затвердження землеустрою. Да, там дві земельні ділянки, там різні кадастрові номера. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Болєйко БП. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Низько АВ. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Федорову ЮВ. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Дігтяренко ОЄ. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відведення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Гордійчук ВВ. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Боженко ОВ. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Галушко ЄО. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Боженко СО. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Рівняк В.В. Фонд підтримки фермерів. Так, шановні депутати, питання порядку денного зачитані. Кого є питання до голова ветеранської спілки, я пропонував якісь подання. Так, є позов, сьогодні зранку він виписаний. І буде розглянути і все, зачитайте, будь ласка. Після вивчення, так розумієте. Ну так, тільки сьогодні рано, ми не встигли її внести в порядок денний. Робити треба відповідні розрахунки. Ну це, так. На комісії вирішили, що на наступну сесію. Ви писали на комісію, на сесію, тобто дете розглядати. Так. Кого є ще питання, наприклад? Ну там зміни до штатного розпису, оте, що вчора ми говорили з вами, Ірина Петрівна, про ті зміни, які повинні бути, ну, чи відділ освіти КМС бере на себе, чи ви будете автором. Там є це питання, вам можна розгадувати. Звичайно, будете виступати ви і Борис Володимирович. Шановні депутати, у кого є ще питання по порядку денного? Можна. Хотілося б все-таки обговорити, бо дуже багато людей дзвонять по поводу цієї обрізки дерев. Треба... Не обрізки, а підрізки. Да. Підрізки, так. Да. Значить, треба... доповідаю особисто. Це підріз, це омоложення дерев. Ми консультувалися із озеленчому комбінату, із спеціалістами з Київської області. Це стандарт 4,5 метри, який ми будемо, де обрізка проїздить, будуть оброблятися обмазкою, ну, де обрізали, так, для того, щоб почалось нове, ну, скажімо так, коронообразування, да. І не тільки, для того, щоб мені встановити все освітлення нашого селища, по нормам я не маємо права перевищати вище кабельної продукції. Дерева будуть ухожені, перший рік так буде важкувато, ну я на себе цей удар брав і беру, але наступний рік ви, більша частина, хто був проти, побачить результат.
Якщо хтось бажає, я можу звозити на екскурсію і в Первомайськ, і в Кіровоград, і в Київ, щоб ви побачили, як через 2 роки люди, але це треба обробляти, це не тільки просто обрізав і все. І ще потім треба питання. Зробити охорону. Ігоріч, треба ще в першу чергу ділити увагу отим аварійним тополям, які по школьній вулиці. Є акт, їх буде видалено по території візді. Все. Є на будівельній 23, дуже багато людей звертається по видаленню. Є в парку, де вони теж в аварійному стані, колись комусь проб'є голову або машину. Вони підлягають видаленню. Закінчуємо тут, переходимо 2 садочки, кидаємо аварійні кльони, які дуже високі і там несуть небезпеку для дітей. І переходимо до очищення тополь і сухостою там в парку і нашого селища також. Ще які питання в порядку денного? Шановні депутати, прошу голосувати за порядок денний. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Дуже дякую. Порядок денний прийнятий. Починаємо з першого питання. Інформація щодо рішення номер 105 від 22.01.2021 року про вступ до Асоціації органів місцевого самоврядування. Асоціація об'єднаних територіальних громад та його відміна або, скажімо, пауза. Я поясню чому. Тому що тільки ми прийняли рішення щодо вступу ще в одну асоціацію, ми з вами паралельно на той час, скажімо так, мали порушити закон. Але Верховна Рада України не прийняла закон щодо вступу однієї громади до декількох асоціацій. Ми також беремо цю паузу або на ваш розгляд Асоціація міст України, який теж вибачає за те, що я не знав, що ми в ній 2015 року депутати 7-го скликання затверджували цей 7-го скликання. Зараз Сіріпалий доповість, які були мінуси, які були плюси, яка була допомога, бо багато дискусій з цього приводу, щоб з однієї вийти, в другу вступити. Я, наприклад, такий, що нікуди не вступати. Але є ви, є правила якісь, так? Якщо є якась юридична допомога, ну чому б і ні. Але давайте, Палич, розказуйте, як це було. Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Дійсно, в 2015 році, коли було підписано указ президента про початок реформи децентралізації місцевого самоврядування і вступив в дію закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Всі ви знаєте, в 2015 році Побузька селищна рада, одна із перших в Ованівському районі, подала свою пропозицію про створення Побузької об'єднаної територіальної громади. На той час йшла важка дискусія із районною державною адміністрацією. Був супротив, були, скажімо так, розногласія, вибачте за російськомовне слово. Але все ж таки ми працювали в цьому напрямку, і депутати були присутні, і громадські залучалися, і громадські організації. І на той час нам запропонували вступити до Асоціації міст України, так як на той час на території України були 2 асоціації. Асоціація сіл селищ і Асоціація міст України. І так як ми селище міського типу, звичайно, ми вибрали пріоритет Асоціації міст України. Асоціація об'єднаних територіальних громад на той час ще була не сформована, і ми, не являючись об'єднаною територіальною громадою, не мали змоги навіть вступити після її створення. Тому ми були членами Асоціації міст України і являємося на сьогоднішній день. Дійсно, коли приймалося рішення ваше про вступ до Асоціації об'єднаних територіальних громад, на розгляді в Верховній Раді України був законопроект щодо надання можливості громадам бути одночасно представниками декількох асоціацій. Так як цей законопроект не був підтриманий Верховною Радою і повернутий, на сьогоднішній день ми не можемо вступити до Асоціації об'єднаних територіальних громад, і так як ми являємося членами іншої асоціації. Тобто вихід може бути такий, що ми можемо прийняти рішення про вихід із Асоціації міст України і вступити до складу Асоціації ОТГ. Але на сьогоднішній день в Мінрегіоні є зареєстровано звернення народних депутатів
щодо перегляду все ж таки цього законопроекту і в разі унеможливлення бути представниками декількох асоціацій, провести реорганізацію асоціації ОТГ, так як абревіатура об'єднана територіальна громада з 25 жовтня 2020 року не є актуальною, такої абревіатури немає, є просто територіальні громади. Тому є пропозиція в Мінрегіоні щодо проведення реорганізації всіх асоціацій місцевого самоврядування і створення однієї асоціації на всій території України. Наша пропозиція не відміняти рішення, яке було прийнято нами, а все ж таки взяти тимчасову паузу до вирішення цих питань на рівні Міністерства регіонального розвитку, Кабінету міністрів України, Верховної Ради України, і потім уже при наявному якомусь результаті, що буде далі з цими асоціаціями, потім повернутися до розгляду цього питання. На сьогоднішній день Асоціація міст України, членами якої ми являлися з 2015 року, дійсно немало допомагала громадам. Ми їздили на виїзні засідання асоціації, ми були в робочих групах, їздили по інших об'єднаних територіальних громадах для залучення інформації, для обміну досвідом, для вивчення того життя, як живуть уже об'єднані громади, в подальшому нашій процесі створення територіальних громад. Також надавалася потужна інформаційна підтримка в разі необхідності, як в галузі децентралізації, так і в галузі взагалі здійснення повноважень органів місцевого самоврядування. Членські внески були, звичайно, менші, ніж запрошує зараз асоціація ОТГ. Ми платили там деревесина близько 1,5-2 тисячі в рік членських внесків до Асоціації міст України. Тому моя пропозиція на сьогоднішній день залишити це питання без розгляду, тобто не скасовувати його, а просто залишити без розгляду до вирішення питання на рівні законодавчих і виконавчих органів вищої ешелонів влади. Ну, а ви самі як відчули практичну користь від присутності в Асоціації міст України? Ну, є вона чи? Звичайно, користь була і допомога була. Ви знаєте, що ви ж також були активним учасником процесу децентралізації. Ви знаєте, як важко давалося протовкувати всю документацію на рівні обласної державної адміністрації. Тобто, звичайно, звідси від Ілюшкіної Валентини Григорівни, яка є головою Кіровоградського відділення Асоціації міст України, і Слобожана, який є керівником Всеукраїнської асоціації міст України. То допомога була і консультаційна допомога була в достатніх об'ємах. Тобто на даний час у нас два варіанти. Один варіант, якщо ми таки не беремо паузу, перший варіант це ми виходимо із Асоціації міст України і вступаємо в Асоціацію ОТГ. Або ми беремо паузу, коли Мінрегіон вирішує це питання щодо громад, які мають право вступити в декілька асоціацій. Ми просто не скасуємо те рішення, ми робимо цей вступ за вашим попереднім голосом. Просто самочленство – це не самоціль. Головне – пользуватися тими услугами, той помощью, той же інформаційною підтримкою. Это, потому что если проплачивать и просто не запрашивать, там, не пользоваться теми услугами, то это все равно, что вот спортзал проплатить, абонемент и не ходить. А потом говорить, что так, від цього спорту користь ніякої. Одному зараз береться або пауза, або відміняється. Щоб відмінити, ми теж повинні розуміти, якщо Мінрегіон на наступний день прийме рішення про вступу, можливість таку, так? Тобто нам ще одне треба рішення сесії для того, щоб ще повторно вступити, а ми сьогодні Я вважаю, що потрібно взяти паузу, буде результат Мінрегіона, і ми з задоволенням вступаємо. Моя пропозиція все ж таки то місяць-два нас якби особо не спасе, але за рахунок асоціації АМУ я от особисто був в об'єднаних територіальних громадах, які вже сформовані майже всі по Кіровоградській області, в Дніпропетровській області, в Миколаївській області, в Полтавській. Ми їздили за рахунок асоціації і приймали досвід, і досить багато інформації є, яка дала нам також можливість формувати сьогоднішню громаду. Тому моя пропозиція, особисто моя, поки що це питання залишити до прийняття якогось рішення Верховної Ради. Є пропозиція підтримати.
Я пропозицію. Шановні депутати, можна кілька хвилин? Ще є третій варіант. Ми оплачуємо асоціацію ОТГ, і завтра тут перевірка прокуратури, про що деякі мечтають депутати про це давно. І садять тільки мене, вас не тронуть. Понимаєте? Це не це втрати коштів. Ну, не цільові призначення. Тобто, нема закону, а я заплатив, тому що так я собі подумав, і ви мені поводу, скажімо так, порадили. І завтра клуб провіряє мене тут, чому я так зробив. Тому я думаю, що прошу, ну, я думаю, що заслухавши, підтримати пропозицію. У мене інша пропозиція. Значить, якщо з 15-го року в неї всі асоціації міст, ми не являлися містом. Це ми на рівні Львова чи Одеси, ну, ніякої. У нас суто сільська територія, створена із сіл і селища. Тобто доцільніше все ж таки бути в адміністрації новій, в яку ми приймали рішення, ОТГ. Почекайте, я не перебуваю. Далі. Якщо з 15-го року ми в цій асоціації міст, то, вибачте мене, якщо тільки на екскурсії туди їздилося, я певний, в 16-му році вони допомогли нам так, що в 16-му чи хоча б в 18-му році в нас була громада, то дійсно я побачив би користь від цієї асоціації. А я пропоную вийти з цієї асоціації міст. Користі від неї ніякої. Корінь, окрім екскурсії. Дякую. Екскурсії були за рахунок асоціації міст України. Так? Ну, брехня. Екскурсія для Сергія Павловича. Шановні, Коша, є питання. Є таке, що будь-яка витрата коштів, зносів якихось, що воно негативно вплине на наш бюджет. Тут діло навіть не вплинуло. Може за це заплатили в асоціації, а може краще купили посипкові матеріали. І люди нас зрозуміють краще. А асоціація вам може, де воно, що, який супровод, який супровод. А це не супровод документів, це не откат. Ви знаєте, в чому проблема? В тому проблема, що на кожну сесію йдеться не всі депутати. Ні, ну я не кажу, там чоловік сидів, видно, в нього вже інтернет є вдома. Він там сидів, грав у ці, мій малий грає, внука. Як воно називається? Та не треба придумувати смисли там, грав, не грав. Ні, якщо треба тратити кошти, я особисто, це моя думка. Зноси якісь, це не варто навіть, це робити. Краще ці витратити на людей, на якісь корисні справи тут по місту у вас. Тож вони зразу кошти на асоціацію, а в своїй бульці пише, це що чоловік, все пропало. Понимаєте? То нащо пропадати? Купіть собі, посипайте, а не віддавайте в асоціацію якусь непонятну яку гроші. Якщо завжди розраховувати на те, що із бюджету тратить гроші, куди-то влаживати, на корисні там посипати щось і все, да. То тоді толку розвиття громади ніякого не буде. Треба. Ви знаєте, як залучати громади, як давати можливість тим, що вже працюють, давати можливість їм працювати. І тоді будуть надходження в бюджет, і тоді ми зможемо самі без нікого ті документи свої супроводжувати. А це так, що десь щось хтось там має приїхати і в Люшневату прогорнути дорогу, бо ми туди вступили, то це неправильно. Та асоціація не буде займатися вашими людьми. Ну правильно, а ми їм заплатили. Давайте фермеру якому чи одноосібнику заплатимо, він прогорне дорогу. За ці самі кошти. Ви трошки не бачите далі свого носа. Я вам а є таке ще питання. Чи створений інститут оцих міста глав держав, цих районних адміністрацій? Префектури. Префекти, да. Інститут префектів. Будуть вони, да, оце іменно буде префект, да. А я дивився, що через Верховну Раду проталкивається законопроект там, де у повноваження префекта навіть включають в себе зняття на свої. Коротше, я не русском. Коротше, ці префекти мають право знімати голов на свої, ну як вони там по рішенню, там, якщо вони вважають, що голова і ставити свого представника, навіть відміняти рішення селищної ради. Ми відчуваємо, що префектури входить. Префекти здійснюють контроль
за законністю винесення рішень, вони не втручаються в діяльність громади, але здійснюють контроль. Якщо якісь рішення будуть незаконно прийняті, префекти відповідно будуть реагувати. Но знімати голів селищної, сільської, міської ради вони не мають. Це обрана постава. Вони будуть. А якщо префект буде, ну це ж людина, якщо префект буде незаконні дії. Контролює особою голови обласної державної адміністрації, прем'єр-міністру і президента. Це контролююча гілка влади президента. Вони підконтрольні самому президенту України. Це контролюючі. Це як раніше були райдержадміністрації, тепер робляться префектури. Всі повноваження віддаються відповідно на громади. І є відповідно, говорите про розвиток, про гранти. Є, я вам хочу сказати, такі громадські організації, як Простір, які надають всю відповідну інформацію, грантову інформацію. До речі, вчора в Фейсбуці себе поширювала. 32 проєкти грантових, які можуть прийняти участь люба громада. То більш інформації в Фейсбуці, в інтернеті більш, ніж забагато. Її можна знайти, якщо цим займатися. Відповідно, створений у нас відділ регіонального розвитку, який займається і буде займатися цим. Далі по порядку денному буде доповідати керівник, і я вам поясню. І що стосується асоціацій, да, як кажуть, вони допомагають, але вони допомагають інформаційно. Для того, щоб створити стратегію розвитку, за це в них є платні послуги. Що в асоціації міст України, що в асоціації об'єднаних територіальних громад або будь-якій іншій асоціації. Це є платні послуги. Відповідно, ми можемо скористатися цими послугами. Я сама писала стратегію, я знаю, що це таке. І коли наймається будь-яка асоціація, вони беруть вихідні дані. А вихідні дані – це вже є основа стратегії. І стратегію повинні писати люди, які знають свою територію, на якій вони проживають, які знають всі недоліки і можуть зробити SWOT-аналіз, негативні впливи і позитивні впливи. І я думаю, що разом з вами ми її напишемо. Добре. Шановні депутати, трохи відлучились. Якщо у нас на одне питання буде виходити по 40 хвилин, то ми тут до 12 ночі не вирішимо глобальніші питання, які є на порядку денному. Моя пропозиція взяти паузу на період до рішення Мінрегіону, якщо все-таки буде дозволено вступити в асоціацію ОТГ. У нас рішення це прийнято, просто візьмемо на обговорення з вами і треба, то вступимо. Тобто ретельніше пропрацювати так. Це питання. Шановні депутати, не про відміну, а про паузу. Вітермінування сроку. Прошу голосувати, хто за проєкт цього рішення. За вітермінування, хто за? Хто утримався? Хто проти? Дуже дякую. Рішення прийнято. Про залучення залишків, про виділення коштів КНП Голованівська центральна районна лікарня, про виділення коштів на заробітну плату працівникам та придбання продуктів, доповідає начальник фінвідділу Перепелиця Наталя Васильовна. Ми отримали листа від Голованівської центральної лікарні районної. Вони просять виділити кошти на заробітну плату працівникам пологового та інфекційного відділення і на придбання продуктів харчування на перший квартал 2021 року. Бюджетна комісія засідала, обсуждала ці цифри. Вони просять 209 тисяч 709 гривень. Ми їм написали листа.
запитом, щоб вони нам відповіли, скільки наших людей. Щоб вони нам надали інформацію за 2000, статистичну інформацію за 2020 рік про кількість людей, які обслуговувалися від нашої громади цими двома відділеннями. А також про кількість, згідно штатного розпису, без вакансій, людей, які працюють у пологовому та інфекційному відділенні, та яка заробітна плата їм нараховується за перший квартал 2021 року. Це нам порекомендувала бюджетна комісія, ми звернулися з листом. Лист прийшов сьогодні до нас, коли вже засідала комісія, в 9 часов 55 хвилин. Він зареєстрований, відповідно, ми його не опрацювали. Тобто про виділення... Так, поки ми відхилити до наступної сесії. Наступне питання, я вибачаюся. Тут у нас три питання зараз з цієї теми, з медицини. Тобто доповідає інвідділ. Ні, почекайте, якщо ми зараз відміняємо, його одноголосно не приймемо. У нас тут виділення коштів... Давайте, ладно, зачитаю. Про виділення коштів КНП Голованівської центральної первинно медико-санітарної допомоги, про виділення коштів на виплату енергоносіїв та придбання наркотичних препаратів. Це інше, це був другий, інший лист. Це Голованівськ? Це є первинна ланка, є вторинна ланка. Первинна ланка – це ваби, амбулаторії. Вторинна ланка – це лікарні. Це виборіна ланка. Вона поки що залишається у нас централізовано в Голованівську. ФАПи відносяться і амбулаторії до Голованівська. Заробітну плату платить їм згідно декларування НСЗУ. Декларації не розірвані. Щоб зробити свою первинну ланку, нам потрібно розірвати декларації, їх переустановити, відповідно забезпечити людей робочими місцями, відповідною технікою і так далі, і так далі. Тобто ж, це не на часі. У нас зараз саме болюче питання – це вторинна ланка поки що. А на первинну ланку вони просять на рік... Ну це ФАПи, я проводжу. ФАПи ось просять, це другий лист, інший лист. ФАПи просять на відшкодування за теплопостачання, за водопостачання і на пушку, волошну вату, липовеньке, за електропостачання. Просять на пушку, волошну вату, дрів, ми їм завеземо свої дрова. І потім на наркотичні засоби просять 4,5 тисячі. Загальна сума буде 50 тисяч за мінусом дрів. На ФАПи на рік. На рік, так. Вони знайдуться. Да. Я пропоную виділити їм ці кошти із залишків наших, що склалися на початок року. На ФАПи? Так. На ФАПи – це наші ФАПи. Ну, наші, але поки що числяться там, так, це первинна. Так, наші ФАПи. Пушково, Люшнівата, Липовеньке і це. Ще в нас є лист від Сухоташлицької ФАПу. Теж ми половину потрібні оплатити людям зарплати. У нас це склалося, сума стала 88 тисяч. Сухоташлицький ФАП теж потрібно виділити кошти. На дві штатних одиниці. Да. Реально працюючих людей. Людей, да. На рік, да. Якось так розмито виходить. Якось тут ФАПи, тут на Голованівську. Ні, це вже третє питання. Ну ФАПи, вони поки при Голованівську. Але вони на нашій території, ми повинні, ну, вони просять, щоб ми їм розмістили. Давайте віддельно, по питанням. Це Голованівська. Я не хочу, що ви зараз і сказали, це зовсім різне. Ми зараз візьмемо перше питання до обговорення виділення цих коштів, а всі останні просто доповідають за три питання. Я буду ставити на голосування як кожного. Я пропоную про Голованівську лікарню пообіцяти їм перерахувати гроші. Ні, відклали. Ми його відклали. Ми ще не ознайомлені з листом, який вони віддали нам відповідь.
ще не про обґрунтовані цифри. Тобто ми не можемо прийняти рішення на дану. Ось питання номер два, це там, де про 209 тисяч, вони просять на пологове інфекційне. Оце на квартал. Оце питання номер два, про 209 тисяч. Ми його відтерміновуємо. Слідуюче питання, ось о, пунктик 2, у питанню 2. 2,2. Да, ось пунктик 2. Це ми про нього говоримо, про енергоносіїв і придбання наркотичних припадків на ФАПи. По поводу пунктика 2 ми зараз говоримо. Просто минулого року Голованівська селищна рада обіцяла перерахувати 3 мільйони на нашу лікарню. Де вони? А тепер дайте нам. А ті гроші, це я повертаюся їх до подій коло лікарні, там де Кучмій, він казав, так, я згоден, створюйте цей счет, ми будемо перераховувати 3 мільйони. Хто? Хто має перераховувати? Ну, Кучмій, ну, Сергій Павлович, або Віталій. Бивша районна рада. Так? Ну, бивша, я кажу. А її вже немає. Ну, хорошо, її вже немає. Їх бюджет немає. Ну, теж кажу, давайте ми їм пообіцяємо. Ну, ось сюди. Питання номер два. У ньому тут є перше, друге і третє. Перше – 209 тисяч відтермінувати. Друге – енергоносії на ФАПи. Просять вони 50 300. І третє – третій підпункт – Сухоташлицький ФАП на виплату заробітної плати – 88 тисяч. Це наші. Шановні депутати, це наші. По-друге питання – про залучення залишків, про виділення коштів КНП, Голованівська центральна районна лікарня, про виділення коштів на заробітну плату працівникам та придбання продуктів. Прошу вас відтермінувати це питання до його вивчення. Прошу голосувати. Утримався голосувати. Утримався і на слідуючу сесію. Відтермінувати. Буде конкретна цифра, обґрунтована, потім це питання виносимо за або проти. Зараз прошу відтермінувати це питання. Я написав перед цим. За перенесення. Про відтермінування. Ну, але ми голосуємо, або ми його так, або ні. Проєкт рішення про виділення коштів. На даний час ми не знаємо цієї цифри. Тут просто ж, де проголосуємо, тут же не вказано, що за термінування. Ми голосуємо за чи проти. Важливо голосувати проти. Шановні депутати, прошу голосувати, хто за проєкт цього рішення. Про виділення коштів. Хто за виділення? Так. Лікарня. Відтермінування. Ви не маєте свого пологового відділення, ви домовляєтеся, що де будуть вони лежати. Не можна категорично нічого не дати. Ми справили на депутатів. Ми листи не прочитали. Так і рішення вказати. Якщо проти, то ви відділите рішення. Направити на доопрацювання. А можна цільовим призначенням на цей пологовий будинок, не на цей, тому що у нас інфекційна нам взагалі не допомагає. Ігор Олександрович знає це становище. А от цільовим направленням на родильне, на пологове відділення. Вони нам тільки прислали пізну цю відповідь на наш запит. Але прийшов лист. Зараз з нами не опрацьований. До вашого відома не буде. Я згоден з вами. Скільки комісії потрібно часу, щоб вони розглянули це питання, зробити перерву
Там дуже багато. Ну категорично не виділяти не можна. Тоді домовляйся. Давайте утримаємося всі колеги. Ми ще зговоримо. Є інформація начальника фінвідділу, що був запит виділити 200 тисяч. Ми на минулій сесії, я був присутній на бюджетній комісії. Ми прийняли рішення направити їм листа, щоб надали нам роз'яснювальну інформацію конкретно по кожній позиції. Вони не встигли нам подати цю інформацію до сесії. Вона прийшла, вона ще не опрацьована. Тому правильно голова говорить, що давайте це питання ми відтермінуємо, вивчимо питання, скільки фактично вони просять коштів по тому нашому запиту, який ми їм надавали, і потім виділимо кошти. Ніхто не каже, що ми зовсім їх не будемо виділяти. Ми їх виділимо, але згідно того розрахунку, який вони нам подали відповідно нашого запиту. Скільки наших людей обслуговують? Так, чи можна вірити тим їхнім даним, що вони, наприклад, вчора чоловіка возив в больницю, вони його не прийняли, вони його ведуть, бо вони всі оперували. У них врачів немає. Чого їм щось відділяти? Ви ще таке вставлення до того? Ні, просто област тікає, вона сказала, мені у нас немає врача, все, ми по-перше оперували серед ночі, зараз водили врача. Можна взяти це до уваги, як там по бурах зустрічають і твої кошти їм передавати. Лічно я. Шановні депутати, про виділення коштів КНП, Романівська центральна лікарня, районна лікарня, про виділення коштів за заробітну плату працівникам та придбання продуктів в сумі 209 тисяч необґрунтованої цифри. Прошу голосувати. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Дуже дякуємо, рішення не прийнято. Про виділення коштів КНП Голованівська центральна первинно медико-санітарної допомоги, про виділення коштів на виплату енергоносіїв та придбання наркотичних препаратів. Так, 50 300 гривень. Шановні депутати, тільки що вам пояснили, куди ця сума йде. Да? Прошу голосувати. Хто за проект цього рішення? Хто утримав? Хто проти? Дуже дякую, рішення прийнято. Про виділення коштів на заробітну плату працівникам Шухоташлицького ФАПу 88 тисяч. Да, на оплату заробітної плати. Заробітної плати. Прошу голосувати, хто за, хто утримався, хто проти. Дуже дякую, рішення прийнято. Одне питання у мене. Чому по ФАПу у нас працівникам Шухоташлицького дуже добре, що просять допомогу на працівників, а по капітанці у нас на півставки людина працює. Ніхто не піднімає цих питань. Хто працює на півставки? Бо це первинна ланка. Працює на ставці. А вона тепер прораховано на Голованівську. Голованівську ще. Ні, зараз яку суму отримає Віталій? Мінімальна заробітна плата. У нього повна ставка. Да. Він звертався до вас? Тут теж вони мінімальну просять. Тут теж вже мінімально. Поясніть питання, чому остальні не дають на зарплату, тільки закрите. ФАПам там первинна ланка оплачує тільки половину. Ми доплатимо половину. У минулому році, коли до нас не Віталій Валерій звертається, зверталася Голованівська ЦРЛ для того, щоб це виділити. Ми виділяли йому кошти, плюс премія була щомісячна, тому що там згідно законодавства після в неурочний час він не має права відвідувати, вже надавати послуги. Ми його щомісячно преміювали в сумі 3 тисячі гривень для того, щоб він надавав якісно послуги і для того, щоб він витрачає своє пальне на своєму транспорті. В минулому році ми забезпечили повністю. На даний час звернень ніяких не було. Все, питання. Я поцікавилася, він сказав, що отримує мінімальну заробітну плату, завідуючий ФАП. Ну тоді, якщо звернення вашу сторону. Підставки там то, молодший медичний працівник. Я прошу внести ще один пункт до цього, до злучення залишків. Ми опрацювали з бюджетною комісією, тільки сюди не внесли ці питання.
Ми ще просимо залучити залишки на оплату інсуліна людей на Сухому та Шляковій 34560. Просимо додати на інсулін людей громади сіл Побузьке, Капітанка, Липовеньки, Пушкова 360 тисяч докинути, бо там дуже мало грошей виділено на інсулін. Ми ж раніше не орієнтувалися в цінах. Прошу, 360 тисяч додати по інсуліну. Сухий та Шлік та... Шановні депутати, ці цифри обґрунтовані, у нас є дійсно люди, які підлягають до цієї категорії. Відмовити ми просто не маємо такого права морального. Потім це буде до цього пункту перше про залучення залишків. Потім просимо залучити залишки в сумі 210 тисяч на оплату проведення отоплення в Капітанському сільському будинку культури. Я повторюся, у нас сума виділена, обговорена попередньо була, тому що ми не знали, скільки буде коштувати козирьок, да, які вже за погодних умов зламало сніг, упав. Ну там велика гриба впала, зламала, ми його зремонтуємо. Але нам комбінат допоміг в сумі 28 тисяч, як у нас, да, 25-950 тисяч поміг комбінат. Остальну суму, цю, що озвучили, нам треба залучити. Так, да, це на клуб 210, а на школу треба 50 тисяч. На козирі. Так, це кошти Капітанської сільської. Так, да, це залишки це нам перейшли від них, і ми хочемо використати. Тільки як ж ми будемо приймати, якщо його в порядку денного? Зараз до цього рішення, це буде одне рішення, одне, про залучення залишків. І ці пункти ми туди просто внесемо. Шановні депутати, прошу голосувати. Почекайте, ага, ще, я ще не все сказала. Анатолій, допоможіть мені, будь ласка, про камеру, як там воно правильно? Відео. Безпечне місто. Безпечне місто, так. Ми ще не дійшли до того. Ну, там далі було? Да. Ми хочемо його за рахунок залишків. Ні, ще залишки треба... Пункти, да, бо... Ні, це воно є порядку денному. Хорошо, безпечне місце забираю. Ще просимо залишки залучити на управління і на фінансовий відділ. Воно все там лежить. Є далі? Не бачила, ну де воно є? На управління? Не може бути. Поясню, є в інших районах, в інших ОТГ давним-давно, тому що в них було зовсім інше фінансування, вони це внедрили. Це дуже допомагає поліції розкривати злочини, допомагає контролювати питання і порядок нашої громади, яку ми хочемо залучити також цей проєкт. На цю суму, на три точки, це три камери в одному, скажімо так, в одній точці. Це камера, яка пише номера, і дві камери оглядові. Це один узел, коштує 70 тисяч. Для мінімального забезпечення нормальних норм нам треба на Побузьке три. Нам треба їх багато більше, у нас дуже багато доріг, які відходять в селище, але при в'їзді біля залізниці там є інтернет і освітлення одна точка, друга точка – масове знаходження людей і автомобілів – це наша церква, у нас перехресток, який контролюватися буде. І третя точка – виїзд з селища на бетонку комбінат і села Люшніх туди, і туди в рік. Ціна питання – 240 тисяч, але з бюджету селищного просимо виділити тільки 150. Остальні кошти залучає 60 тисяч, залучає комбінат, і 30 нам допоможуть фермери. Да, ми 149, згідно кошторисних документів, 149 тисяч. 149 тисяч, я вибачаю. Тобто ми з держави виділяємо трохи більше, ніж половину. Але це в будь-якому випадку треба робити, рано чи пізно. Це я думаю, що краще раніше, чим його забути це питання. Я ще хочу до залучення залишків, до першої строчечки нашого пункту сказати, що і ми ще просимо залучити залишки на 2240 КЕКВ, це надання послуг, просимо додати 60 тисяч, на 2210 – 250 просимо, і 2800 – інші виплати – 10 тисяч просимо. Бо при формуванні бюджету цих коштів не вистачало, ми просимо за рахунок залишку ці суми додати. І на фінансовий відділ просимо додати 50 тисяч, щоб купити комп'ютера, щоб на чомусь нам працювати, і купити хоча б ще одного стола. Це все за рахунок залишків. Просимо
прийняти таке рішення. Дивіться, що хочу сказати з приводу залишків. Які залишки залучаються, наприклад, з капітанської сільської ради, от ми залучимо, наприклад, ну, скажімо, умовно 400 тисяч, ця сума в течение року перейде ці залишки на капітанську. Ми знайдемо змогу допомогти і зробити, внідрити кошти вже наші, ну, скажімо, спільні кошти громади. В даний час тільки така ситуація, що щоб робити нам на процвітання, можемо тільки залучити залишки. В даний час на таких надходжень глобальних для благоустрою у нас немає. Немає. Ми зараз винайшли якісь положення, зараз Володимир Вячеславович рахує по вулицям, як це все буде відбувати. Буде калькуляція, буде кошторис, і нас на весну буде і озеленення додаткове, будуть лавки і буде освітлення згідно проєкту. Да. Я ще раз перечисляю, інсулін сухий та шлик, інсулін на Голованівську перекинути аптеку, потім тут у нас капітанський клуб, капітанська школа, безпечне місто, управління і фінансовий відділ. Прошу залучити залишки сюди. Ну, безпечне, це на 13 питання. Так, да, там проголосуєте, тут без нього, якщо можна. Зважені самої програми, 13 пунктом, а під програму залишки. Так, залишки тут в цьому рішенні будуть, в бюджетному рішенні, треба нам залишки ці залучити. Я трошки добавлю, поки нам допомагають нашій громаді, да, допомагають і фермери, і комбінат, то я думаю, що з цим шансом не воспользуватись буде, ну, гріх. Але ми ж повинні розуміти, що нам все життя не будуть робити, щоб ми не залучали. Залучення залишків буде одне рішення. Працювати нам ідуть на допомогу. А тут виділяють кошти, тому я думаю, цей шанс ми повинні зробити. Тим більше, що якщо не в цьому році, то на наступний рік ми повинні обов'язково це зробити. Я не знаю. На інсулін треба терміново перерахувати. До мене підходили люди, залишилось на 4 дні. Так. Тому що ми зв'язувалися з Ольшанською ЦРС ще коли, це було 3 неділі назад. Ми просили, хай дадуть нам розрахунок на цих 5 людей, які у вас на сьогоднішній день інсулінозалежні. Вчора, поки я не позвонила бухгалтеру, вони вчора на вечором скинули ці дані. На півроку зробили на державне замовлення на інсулін на ваших людей Ольшанська, да. ЦРС. Бо це тільки на півроку їм сума. Держава виділила кошти. Тобі ж вони зараз можуть використовувати. На перше півріччя вони там, да, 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 да. А за друге. Бо ми зараз і не можемо перерахувати, бо в нас нема в мережі в Ольшанської лікарні, щоб ми їм гроші могли кинути, розумієте? То перших півроку хай вони там поки і отримують, їм є там теж 34,560. А ми вже тоді якось чи будуть у нас отримувати, розумію, чи будемо тоді. Просто да, там відказали. Що на сьогодні відказали їм? На них було сформоване державне замовлення. Мені дали цю відповідь. Я запитала, ваша лікарня формувала державне замовлення на інсулінозалежних в кінці 2020 року? Відповідь була дана так. Це усна відповідь була, так? На усну відповідь. Хорошо, зараз я приїду після сесії додому. До мене тих троє людей, що дзвонили вчора зранку, зараз питають, який результат розгляду нашого звернення. Що мені сказати? Щоб ми, вони їхали самі. Ми гроші виділили, да, ну, нас. Подожди, я не задав питання ще. Що нам їхати в Ольшанку і висварювати свої інсуліни чи що? А до кого вони повинні звернутися, щоб аптека їм нам дала? Аптека заявив, що голова не заключив з нами договор. Все, оце така відповідь була дана людям. Вони звертаються до свого лікаря, так як держава на перше півріччя 48% на інсулінозалежних від вартості річної суми забезпечує. І замовлення було здійснено на них. Поки не заключений договір, поки не внесено в мережу Ольшанську ЦРС, буде заключатися тристоронній договір, люди можуть зараз отримувати свої ліки. Хорошо. Вони мають справу. Да, Антоніна, ви мені дасте, якщо можна, телефон цього лікаря, щоб я з ним полагав, бо я як пустоту, це ви ж розумієте. А людям це не цікаво, їм інтересує їхній інсулін. Шановні депутати, перед тим як повернутися до порядку денного, хочу, щоб ви проголосували за або проти
залучення залишків з бюджету. Тому що їх, так якщо покажуть їх позицію, тут треба пояснювати всі. Зараз пояснили, що камери стільки. Так і папи також. Прошу вас голосувати за залучення залишків. По цих пунктах, що озвучили. Що я озвучила, так. Так, тільки по цих пунктах, що були озвучені. Прошу голосувати. Хто за? Скажіть, скільки я не знаю. Ну, рішення по залишкам буде одне. Значить, по залишкам буде одне, а буде тут, оцим три пункти? Ні, це буде тут, тут. Цим відмовити, а цим надати на папи. Дякую. Буде одне. Наталя Васильівна, дайте мені, я до... Дякую. Питання відділу освіти, культури, молоді та спорту щодо технічного забезпечення інформує нас, або начальник відділу освіти, так я розумію. Добре, дуже дякую. Відділ освіти створений, відділ освіти, культури, молоді та спорту Побуцької селищної ради створений згідно положення, діє на сьогоднішній день, займається всіма справами згідно положення розробленим, але у нас немає технічного забезпечення. Два комп'ютери і один ксерокс був даний борг. Школа нам допомогла одним комп'ютером, Пушківська філія одним комп'ютером, з дому люди принесли, зрозумійте, це унеможливлює вчасно робити звіти і подавати всі звіти по фінансових та всі інформації та звітності в контролюючі органи. Ми просимо надати нам технічне забезпечення, а саме 5 ноутбуків високопотужних для встановлення програм для бухгалтерського обліку. Ви самі розумієте, що 5 бухгалтерів мають мати робоче місце з комп'ютером. 5 комп'ютерів для роботи спеціалістів, 4 багатофункціональних пристроїв Epson, багато, ну, скажете, і ламінатор. Копіювальну техніку можна на початку поставити одну на двох. Ну, ми так і зробили 4. 12 чоловік. Ні, 5 бухгалтерів і 12 чоловік працює в відділі освіти на сьогоднішній день. Ми просимо 5 ноутбуків, 5 комп'ютерів і 4 ксерокса. Людмила Борисовна, я трошки переб'ю вас. Ви просите про технічне забезпечення. Так. Розуміння ціни покамість у вас нема. Тобто я прошу підтримати, тому що я розумію, що воно це дійсно треба, але дійсно розрахувати так, щоб не сидів один спеціаліст, і в кожного був принтер, ламінатор, там що там все там треба. Ноутбук, а щоб дійсно було так, як воно повинно, ну, по мінімуму працювати зараз. У нас не тільки освіта, ви розумієте, що зараз і медицина, і терцентр. Я підтримую за те, що треба технічне забезпечити, але давайте порахуємо, скільки що коштує. Тому що я навіть по реабілітарному беру, один ноутбук стоїть 20 тисяч гривень. Це не сильно такий аж. В мене пропозиція така. Були форс-мажорні обставини. Десь не здійснювався підвоз, десь була економія коштів. Перегляньте, будь ласка, всю економію коштів і частину цієї економії коштів можна залучити на придбання техніки для забезпечення життєдіяльності відділу ОКМС. Але в нас зараз спірне питання стоїть про бухгалтерію і автономію. Так що давайте спочатку ми розберемося, кошторисі, як воно буде у нас, а тоді ми кошторисі відділу освіти одні нулі. Ні бумаги, щоб ви розуміли. Ми зробимо перекидку. Давайте розберемо. Одні нулі. В таких умовах люди працювати не можуть. Ви зекономили кошти на зарплаті, тому що у вас ви не перевищили ліміт. Ні, у вас, ви працюєте, ну, якби в правильному русі, нічого питань немає. Я буду вам допомагати, ну, всі ми будемо допомагати залучати, але, ну, зараз треба порахувати, скільки чого треба по мінімуму. Можна додати?
Оксана Анатоліївна, мені приємно, що наші думки збігаються, оскільки із оцих залишків, де ви сказали, на автобуси, зекономлених на бензині, уже придбано, Людмила Борисівна, скажіть. Два комп'ютера в борг ми поки що взяли. Так, так, вже так, ми так, взяли звідти. Вже це працює понад один ксерокс і два комп'ютера. Плюс один комп'ютер ми забрали з ліцею. Тобто в сумі вже ліцей дав три новенькі комп'ютери. І ваш особисто один. Особисто мій один. З Пушкова забрали ще один комп'ютер. І я особистих три. І люди прийшли. Тому це необхідно для нормального. Ну, це не зрозуміло. Але зрозумійте одне, де громада створюється на базі району, там легше. А ми створилися з нуля. І все починається з нуля. Навіть ті комп'ютери, які були в селищній раді, і столи, їх ми сюди не довеземо. Ну, один комп'ютер із селищної ради, ну, до речі, забрали. Пушково ми забрали. Вони старі. Бухгалтер не може туди встановити ні медок, такі програми потужні, які там набираються, і по зарплаті. Якщо ми там ще з дому принесли свої ці ноутбуки старенькі, то спеціалісти на них працюють. До речі, вчора два комп'ютера було передано. Виграла Пушкова бібліоміст, і вчора Голованівська бібліотека передала. Там і звинувачували мене, що я так забираю. Але вони по акту нам передали ще два комп'ютера. Один не працюючий, один, ну, вони, зрозумійте, вони 2010-2005 року. Сьогодні 2021 рік. Я думаю, що треба забезпечити, тому що це основна, саме велика організація, відділ освіти, культури, молоді та спорту. Прошу підтримати проект. Але давайте розберемося з бухгалтерією. Давайте ми приймаємо рішення просто забезпечити. Далі це хай робиться поступово, не зразу всі йдеться. Ні, ми забезпечити, забезпечимо. Ціна питання дуже буде, в будь-якому випадку буде висока. Але без цього ми нікуди не доїдемо далі. Вчитель не може працювати, скажімо так, в древніх віках. Є зараз нові програми, які просто ці комп'ютери древні, вони і не тягнуть ці системи. Всі себе вразили. Прошу голосувати, прошу підтримати. Хто за, хто утримався, хто проти. Дуже дякую. Рішення прийнято. Дякую. Клопотання відділу освіти, культури, молоді та спорту щодо забезпечення збільшення кошторисних призначень для Побузького ЦДЮ. Формує начальник освіти Рибакевич Людмила Борисівна. Прошу на сесії Побузької селищної ради розглянути питання збільшення кошторисних призначень для Побузького ЦДЮ по коду 2240. Це оплата послуг, крім комунальних, на 20 тисяч гривень. Та по коду 2274 це оплата природного газу на 150 тисяч 598 гривень, і код 2273 оплата електроенергії не вистачає 20 тисяч гривень для рік. Без збільшення цих кошторисних призначень неможливо провести повірку газового обладнання та укласти угоди про сервісне обслуговування котлів. І також неможливо оплатити розподіл природного газу та укласти угоди на поставку газу після тендеру. Шановна бюджетна комісія, Ольга Вікторівна, ви це питання розглядали? Так, ми його розглядали. Є зауваження, є питання? Треба прорахувати. Ні, все пораховано внутрішньо, так як коли рахувався бюджет. Дійсно, на відділ освіти, культури, молоді та спорту на такі видатки не були передбачені ці кошти. Внутрішньо по цим кодам на ліцей там більше мільйон кошти. Тобі ж з тих коштів зняти і перекинути на ці видатки. На ЦДЮ? Да. Ну, справа в тому, що без оплати дійсно за послуг, за газ, за обслуговування, ми не вийдемо на тендер на ProZorro і в нас ми не заключимо контракти на цей рік. Тобто нам казначейство повертає документи, тому що у нас не вистачає кошторисних призначень. Шановні депутати, а ЦДЮ теж
там працюють професіонали, там і прохання, гуртки працюють. Ні, без питань. І прохання і було електроенергії зробити середню. Ми вже, так, да, сьогодні вже зробили. Завтра, щоб вони вже сьогодні йде контрольний замір. Прошу голосувати за клопотання, за проект цього рішення. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Дуже дякую, рішення прийняли. І ще хочу додати, вночі прийшла інформація. Також ми не маємо свого приміщення. То ми в школі просилися, нас приютили в одному кабінеті. Зараз ми приютилися в центральному будинку дитячої творчості, теж в двох кабінетах. 12 чоловік, на партах стоять ноутбуки. Там висока ціна. Там пора забуватися за тепличні умови, я розумію. Вони за місяць, за три кабінети требують 11 тисяч гривень орендної плати. Тобто? За три. Тобто, прийомною. Так. Да. Ну, вони порахували. 130 тисяч гривень. Чисто оренди? Ні, плюс тепло, плюс світло, плюс вода. Ні, я зрозумів. Але не тільки оренда. Тисяч. Оренда, зараз... тепло, світло і вода. Я вважаю, що це... Я розумію, я вважаю, що це великі кошти. Давайте, я знаю, що це болюче питання, тим більше, що вам дійсно нема де працювати. На даний час до вересня місяця вам люб'язно директор до вересня у нас дав є приміщення. Я думаю, що ми знайдемо змогу у вас десь поселити, бо, ну, пойміть правильно. Я все розумію. Тут в кабінеті працює 5-6 чоловік ви щоденно, у нас і ви воєнні, це все розумієте. Воєнно. Польові умови, я розумію. Так, наступне питання. Клопотання відділу освіти, культури, молоді та спорту щодо збільшення фонду заробітної плати, виплати медичним працівникам закладів освіти. Так, прошу на сесії розглянути питання та збільшити фонд заробітної плати для виконання постанови Кабінету міністрів України від 3 лютого 2021 року номер 67 «Деякі питання оплати праці медичних працівників закладів освіти з метою запобігання гострої респіраторної хвороби COVID-19 до офіційної відміни карантину». Щодо нарахування та виплати доплат за роботу у несприятливих умовах праці та підвищення ризику для здоров'я медичним працівникам закладів освіти здоров'я в розмірі 20% посадового окладу за рахунок коштів, передбачених на оплату праці працівників закладів відділу освіти. А таким, а саме Бурденій Ользі Васильівні, сестра медична Побузького ліцею з 25 січня, так як ми були на карантині і на дистанційному. Так, Ірина Петрівна, не залучалися до 25 січня медичні до роботи? Ну, вони працювали, ну не були ж, ризику вони не підлягали. Комашко Яні Сергіївні, сестрі медичній з дитячого харчування Побузького ліцею з 25 січня. Зінкевич Зої Миколаївні, старшій медичній сестрі закладу дитячої освіти Орлятко з 4 січня згідно постанови. Пархоменко Наталі Миколаївні, сестрі медичній закладу дитячої освіти Ромашка. Прошу підтримати цю постанову і доплатити 20% до посадового окладу. Можна я? Відділ освіти, шановний відділ освіти, шановний Побузький ліцей, ви робили кошторис для призначення. У нас є кошторис, у нас є бюджет. Ми не можемо вийти за межі даного кошторису. Тобі ж, якщо нам субвенція не дофінансовується у нас мінус 0,8 буфер обміну, коли посчитали буфер обміну по вашим наповнюванням з класів, я скидала вам, ви бачите. Так, да, ми не роздруковуємо. Ми знаходимося, Побузький ліцей знаходиться в жовтій зоні. Дайте мені, будь ласка, відповідь, керівники. Коли платиться виплата за інтенсивність вчителя,
вона може переглядатися в зв'язку з недофінансуванням з держави субвенцій? Дайте мені відповідь. Так, учителям немає за інтенсивність. Є. 20%? Можливо. Вчителі отримують престижні. Ні, ні. У вас є бюджет. Не вистачає субвенції. Не вистачає тому, не вистачає цьому. Можливо, ви внутрішньо передивитеся штати, передивитеся всі ваші виплати, всі ваші доплати. Як ви думаєте, це було б логічне рішення наших проблем на сьогоднішній день? Розумієте, ми не можемо порушувати постанову Кабінету міністрів. Ми не можемо порушувати постанову Кабінету міністрів. В себе внутрі. Так. Я задала питання. Але не за рахунок. Вчителям за інтенсивність до 20%. Престижність вчителям до 20%. Престижність. Ну, інтенсивність, престижність. Ну, я хочу сказати, що це з держави, це державна субвенція. Нам вистачає. Де фінансування? За січень місяць мінус 127 тисяч, ви знаєте? Знаю. Згідно індексу фінансової спроможності нашої шкільної освітньої мережі на 2021 рік, ми, на жаль, бюджет Побузької селищної територіальної громади в цьому році нова формула прорахунку державної субвенції взяли класи, в нас їх 61. Взяли учнів 987, фактично наповнюваність класів 16,2 і реально після буферів. І в нас різниця мінус 0,8. Ми знаходимося, я от так дам, тільки на зарплату вчителів, про премії тут немає йти мова. Але престижність тут є. Оплата праці і престижність 20% ми входимо. Ну, трошки нам не вистачає, так. Ну, я прийшла на цю посаду начальника відділу культури, молоді та спорту. Я дуже вдячна всім керівникам, які дослухались і до моєї думки, і до думки всіх людей. Ми забрали всіх людей із сіл, ніхто не був скорочений. Це саме головне. Я вдячна керівництву, що підтримали, тому що ситуація не по всіх громадах така. Ви знаєте, йшли скорочення, йшли попередження. Ми всіх людей забрали. Я дуже прошу нікого не скорочувати. Нікого. Утриматись. Люди згодні сидіти і сьогодні працювати на мінімальну. Я зустрічалась з усіма колективами. Я була на зустрічі і в Побузькому ліцеї, і в музикальній школі, будинки культури. На жаль, в села я не поїхала, тому що мені, коли я призначала зустрічі, мені була відповідь. Людмила Борисівна, ми почекаємо. Я дуже прошу нікого не скорочувати, тільки не за рахунок людей. Людмила Борисівна, мова йде не про скорочення. Мова йде, що ви в своїй організації повинні переглянути всі ваші додаткові виплати і знайти можливість, нелегко всім, і знайти можливість вирішити ці питання. А яка ціна питання на сьогоднішній день на балку медичних працівників? 20%. І тільки на період карантину. І це ж небагато взагалі. Це небагато. Ну, всередині можна знайти, ви розумієте? Я не хочу зараз виносити на обговорення те, що я бачила. Не хочу. Ну, я вас дуже прошу. Знаєте, у мене недосвідчені бухгалтери. Чому? Я керівника ОКМС. Знайдіть можливість. Я вас у вас почула, не все так погано з фінансуванням. Не все так погано. В самому кращому стані по фінансуванні на сьогоднішній день Побузький ліцей. Тому що в них державна освітня субвенція. В
всі працівники, обслуговуючий персонал, всі працівники інших установ – це місцевий бюджет. Ну, за січень місяць, Борисівна, є ще працівники ІТР, які також фінансуються з місцевого бюджету. Так. На них субвенція не йде. Перегляньте всі виплати, всі надбавки, перегляньте, згідно того, як люди працюють. Я можу навести зараз приклади, коли у нас створювалися колапси, а потім людям платять 100% премії і дають за інтенсивність. Оксана Анатоліївна, я як керівник, недосвідчений у бюджетній сфері і в бухгалтерській. До мене прийшли люди, бухгалтери, які повірили мені, яких я просила, впрашувала, тому що ви розуміли, в які умови, тепличних умов немає, але вони прийшли разом зі мною. Чоловік 20 відмовилось. Ті люди, вони некомпетентні. Створіть комісію і допоможіть. Це питання будуть розбиратися внутрішньо, а не на рішенні сесії. Я вам сьогодні говорю про одне, що якщо ви не можете розібратися з внутрішніми грошима, які у вас є виділені, будь ласка, приходите сюди, сідаємо, є бухгалтера, які вам допомагали, грудень, січень, селищної ради. Сідаємо і тут робимо. У мене ще питання. Вернемося до історії. І скажіть мені, будь ласка, чого на сьогоднішній день у відділі освіти немає централізованої бухгалтерії? Коли ми зачитували штат і говорили, що вся бухгалтерія відділу освіти буде обслуговувати всю мережу відділу освіти. Згодна з вами, Оксана Анатоліївна. Це моя помилка. Я, як недосвідчена в бухгалтерській сфері, ми пішли таким, ну є два шляхи, згідно закону. Це централізована бухгалтерія і інший шлях, щоб на підприємстві в іншій установі була своя бухгалтерія. Ми утворили, пішли, не послухали вас, згодна. Ми утворили в Побузькому ліцеї представника бухгалтерії. Так, Ірина Петрівна? Я потім доповню. Ми бачимо тепер, що це... Ми йдемо трошки не тим шляхом, і я прошу винести на розгляд сесії питання про зміни в штатному розписі відділу освіти, культури, молоді та спорту, а саме в частині створення централізованої бухгалтерії, яка обслуговує мережу відділу освіти кількості 5 осіб в зв'язку з економією бюджетних коштів і уникнення дублювання звітності фінансових документів. По закону можна і так, вирішу два варіанти, нехай вирішують депутати. Його тільки винести на розгляд, вивчити. Обов'язком депутата Побузької селищної ради, а також тимчасово виконуючого директора Побузького ліцею, керуючися, зокрема, законом України про освіту статтею 22, а також крокуючи з вимогою сучасності, вважаю за необхідне наголосити таку інформацію. Дуже важливо, щоб школи були автономні. Це зазначено в законі України про освіту. У підборі вчителів, у підборі програм. На сьогоднішній день Побузький ліцей використовує декілька програм. Яким чином визначається? За дітьми, за доцільністю використання тієї чи іншої програми. Підбір вчителів, автономія, те, що в законі України сказано, якщо вчитель, він темперамент у нього, бажання, кожен з нас різний, кожен виконує свою роботу по-різному, може працювати за однією чи за іншою програмою, підбираються таким чином вчителі. Це перших два пункти. І наступний пункт – це фінансування, автономія фінансування. Я переконана, що вони повинні бути самостійні, тобто підбір вчителів, навчальних програм та фінансування. Тоді, принаймні, ти знаєш свої якісь кошториси. От коли кажуть, розберіться з внутрішніми, де у вас які є залишки, де можна на що використати, повинна їх бачити, де я можу 20% виділити на медичну сестру. Адже директори їх підписують, коли ухвалюють бюджет. А отже,
Що робити з такими коштами, не зовсім зрозуміло. Чи 20% виплатити, чи на щось інше, бо ти їх не бачиш. Тому не дивно, що директору елементарно немає сенсу ефективно використовувати кошти. Якщо ти на чому заощадиш, то не можеш простежити, як їх подальше використовується. Автономія ж закладу надає право бути господарем і розуміти, що відбувається, і доводити до відома мешканців, куди ці кошти спрямовуються. Сьогодні безліч директорів вони шукають свої якісь спроби, яким чином залучити ресурси. Чи за рахунок додаткових освітніх послуг, чи за рахунок економії на комунальних платежах, використовувати кошти підвозу, коли скоротилися, оскільки погодні умови. Ці заощаджені кошти директори спрямовують саме на користь закладу. Поліпшення матеріально-технічного забезпечення, це придбання комп'ютерної техніки, проєкторів, принтерів та іншого. Також можна спрямувати ці кошти на придбання спортивного інвентарю, який сприяє всебічному розвитку дітей. Всебічний розвиток дітей – це заборука реалізації наших з вами намірів. А в подальшому – це успішна особистість, яка вміє приймати рішення, люди, які вміють досягати своєї мети і вміють і можуть розбудовувати державу. Можливо, звучить пафосно, але це моя особиста думка. Після набуття автономії закладу заклад може вільно використовувати свій грошовий ресурс за потребами, а також шукати додаткові джерела фінансування і використовувати на нагальні потреби ліцею. Директори самі проводять закупівлі, підписують накази по зарплаті, по-господарськи працюють з коштами. На місцях, звичайно, краще видно, що потрібно, чи пофарбувати підлогу, чи спортзал, чи ще якісь інші. То все визначається по факту. Я за самостійні заклади. За такою схемою буде майбутнє. Адже сьогодні директори не тільки освітяни, а й вони менеджери, який має намір і бажання втілити свої плани в життя. З досвіду запровадження автономії в закладах освіти можна скористатися і навести приклад, коли Побузька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів відповідно до законодавства з 2016 року по 2018 рік мав свою власну бухгалтерію тут на місцях. Коли не казали, шановні батьки, дайте, як хтось посміються, на штори. Таке було. Коли з 2016 року своя власна бухгалтерія могли коштами користуватися? Звісно, за підтримки Побузького фермікулового комбінату. Це безумовно. Ірина Петрівна, вибачте, за рахунок скорочення по філіях ставок можна підняти і подивитися. Борисовна, ми дивилися і пам'ятали, сьогодні говорили про кошториси, зокрема про Пушковецьку філію. Дякую. Дякую. Далі. Коли заклад мав власну бухгалтерію, згідно закону України про освіту, це стаття 23, 24, 25, 26. І виявлено було ряд незаперечних переваг, що позитивно вплинули на розвиток закладу і термінове вирішення нагальних проблем. Які це саме проблеми? Це планування коштів, як керівником закладу, знаючи і вирішуючи на місці усі проблеми установи. От проблема якась виникла, вже не пишемо, десь до когось звертаємося, а можемо знайти із своїх залишків і їх використати. Беручи до уваги та бажання і потреби насамперед дітей, що корисно для дітей, що безпечно для дітей. Наступне. Чому плюс? Моніторинг витрат. Наприклад, хто заощаджує, економить, у того з'являються додаткові бонуси, які можна використати, знову ж таки, на свою установу. Наступне. Прозорість нарахування заробітної плати працівників закладу. Чому? Кожен кожен працівник закладу освіти, він може побачити, які нарахування здійснені, а не десь шукаючи кудись їхати. Це дуже добре, що тут є своя бухгалтерія. Далі. Достовірність ведення обліку матеріальних цінностей. Це також важливий аргумент, що ти бачиш на місці, і воно це все зафіксовано. Контроль. Тобто можливість на місці зробити перевірку. Керівник в будь-який момент має змогу здійснити потрібну закупівлю, взяти безпосередню участь на платформі ProZorro та скористатися найнижчими цінами та послугами за товари. Також самостійно або з батьківською радою заклад вирішує раціональність, потреби, ефективність, практичність того чи іншого продукту, чи потрібно це придбати, чи не потрібно. В результаті забезпечуються потреби закладу та здійснюється економія. І найголовніше, розвантажується відділ освіти і як результат зникають довготривалі тендери, що позитивно впливають на строки.
Варто наголосити, що ми один заклад на територіальній громаді, який може сам профінансувати витрати на заробітну плату обслуговуючого персоналу. Пояснюю, вчителі отримують плату з державного бюджету. З місцевого бюджету кошти не беруться на вчителів. І навпаки, з цієї суми відраховується податок в місцевий бюджет. Ну, його сума складає близько, не знаю, правильна цифра чи не близько, прогнозовано 400 тисяч гривень щомісяця. За цей рахунок виплачується заробітна плата обслуговуючому персоналу. Тобто, ліцею потрібні тільки кошти на фінансування і забезпечення електроносія, так, тобто світла, водовідведення, тепловідведення і харчування учнів. Ще раз. Вчителі отримують зарплату, сплачують місцевий бюджет. Цей місцевий бюджет покриває витрати на персонал і обслуговуючий. В селищі немає жодної бюджетної організації, яка могла б робити ось цей процес. За рахунок чого? За рахунок того, що в нас великий штат. Тобто допомога від місцевого бюджету – це харчування, освітлення, ну, поточні ремонти, капітальні ремонти. На сьогоднішній день я взагалі не в курсі, скільки коштів закладено і на утримання мого закладу, тому мені важко відповісти, що там внутрішньо можна виділити. Це я чесно кажу. У вас є бухгалтер. Ірина Петрівна, у вас є бухгалтер на сьогоднішній день. Який наукового закладу вчителям? Не розписано. Воно не розписано. Як не розписано? Бухгалтер сидів чи сидить при відділі освіти. На сьогоднішній день її немає, тому те, що я маю, ось таке. Кошторис був. Ірина Петрівна, кошторис на Богуський ліцей був у бухгалтері. На сьогоднішній день Володимирівна Світлана Володимирівна, вона написала заяву за власним бажанням, то її немає. На вівторок вона ще була. На сьогоднішній день, на середу. Вам до 15 числа потрібно виплатити аванс вчителям. Хто буде робити підпис? Ви вирішили це питання з начальником відділу освіти? В процесі вирішення. Скажіть, будь ласка, тендерні закупівлі, представники, фахівець тендерних закупівель, Бойко Оксана Михайлівна, де працює? В відділі освіти і в відділі освіти по сумісництву. По сумісництву, так. Коли звертається, людина не може дати пояснення. Ви наймаєте дві консалтингових компанії, які проводять державні закупівлі. Ви ОЛІК оплачуєте і відділ освіти. Є економія? На 0,25 я розумію, про що йде мова. Навіть дві програми треба закупити. Дві програми. Що треба купити? Ірина Петрівна, відділ освіти раніше знаходився в Голованівській райдержадміністрації. Ви туди їхали. Зараз все на місці. Це охорони школи було. Зараз все на місці. Нікуди не потрібно їхати. І прозоро нараховувати заробітну плату може бухгалтер централізованої бухгалтерії і давати щомісячно всім пояснення. Люди отримали. Люди всі отримали відділ освіти, культури та молоді та спорту, в тому числі і Побузький ліцей, карточки оці. Так? Отримали люди? Чи ні? Отримали, не карточки. Ну, квитанції. Ви рахуєте, що це не прозоро. Людмила Борисівна, як відобразиться фінансово, якщо буде ліцей? Скажіть мені, будь ласка, чому на сьогоднішній день ви хочете робити дублювання одних і тих самих процесів? Зараз, можна я дойду, потім дам ще відповідь на це питання. Рішення про автономію переважно приймають заклади освіти, які мають гарну наповнюваність. Побузький ліцей разом з філіями має наповнюваність у кількості 1049 дітей. А саме, учнів 985 і 64 вихованця. Значить, відповідь на питання, чому ми так хочемо. Мені дуже прикро, що воно було, автономія закладу, починається з 16-го року до 18-го року в Побузькій школі. Потім, при яких обставинах законодавчо, ну не знаю, ґрунтовно не можу стверджувати, перепрошую, займався цим уже Голованівським.
Чому ми не можемо тут на місці, дотримуючись законодавства, також втілювати сучасність? Це будуть вирішувати депутати. Ми можемо і так, і так, згідно закону. Але надайте мені відповідь. Ви готові до написання стратегії розвитку Побузької селищної ради станом на 21-27 роки? У вас є проектні ідеї? Є. Є. Да. На ДФР, чому ви не подали жодного проектної ідеї? Чому не зареєстровано було? Ні відділом освіти, ні вам. Тому що на етапі переходу від одного зміни до засновника під час великої кількості завдань, перереєстрації, здійснення робили не всі 100%. Ми втрачаємо час, ми втрачаємо час і фінансовий ресурс кожним днем. Ви це розумієте чи ні? Значить, займемося, аби це покращити, поліпшити і змінити якось то. З вашою допомогою, звичайно. Шановні колеги, я вибачаюся, давайте создамо комісію, сядемо за круглий стіл і ми знайдемо всі вирішення питань. Значить, прошу повернутися до розгляду порядку денного. Шановні колеги, давайте будемо. Це обов'язки директора. Так, я підтримую директора, але у мене ще є установи. Заклади дошкільної освіти Орлятко, Ромашка, музична школа, центральний ЦДЮТ, бібліотеки сільські та бібліотека міська, дитяча, є будинок культури «Металург». Ми створили інклюзивно-ресурсний центр, бо ми не можемо без нього працювати, так як у нас є 24 дитини з особливими освітніми потребами. Ми хочемо створити дитячу спортивну школу, бо фактично вона в нас уже існує роками за допомогою Волошина і Купренюка. Вибачте, що так уже по прізвищах. Вона є, вона функціонує, діти займаються спортом, а люди на ініціативі проводять ці заняття, беруть участь в змаганнях. Ми прийшли до висновку, що вона нам потрібна. Да, мене звинувачують, що ви створюєте і створюєте. Ну ми не можемо, ну просимо мінімальне. Люди готові працювати на мінімальних зарплатах, але це теж для наших дітей. Я розумію Ірину Петрівну, у неї є тільки ліцей, і вона молодець. І я якби була директором тільки ліцею, я б теж... Мабуть, ми помінялися з нею місцями, вона б тут стояла, а я там і теж відстоювала інтереси ліцею. Зрозумієте? Я відстоюю інтереси всіх установ. Мені потрібна підтримка всіх установ. Я хочу піднімати питання про те, щоб дитячі заклади дошкільної освіти, до речі, сьогодні вони отримують 5% престижності. Вони ж такі самі вихователі, вони такі самі вчителі. Вони в умовах пандемії працюють, хоча вчителі дистанційно працювали. Тут є ще вихователі та викладачі гуртків нашого будинку дитячої юнацької творчості. Тут є музикальна школа. Да, ви мене можете звинуватити, що і були питання, що по музикальній школі великі зарплати. Вона зробила правильно, і це всім оголошую. Вона велика молодець, директор музичної школи. Згідно всіх інструкцій, вчителі музичної школи мають право мати навантаження 36 годин. Вони мають дві ставки. Але це тільки 11 викладачів, ми тільки 11 викладачам виплачуємо пакет соціальних послуг, а вона могла б взяти більший штат. Хто бухгалтер, вони розуміють, про що я. Вона людей нагрузила, вони працюють, вони професіонали своєї справи. Розумієте? Ну, і вони теж отримують 5% престижності. Просто за рахунок того, що в них дві ставки, ви уявіть, в яких умовах вони теж... Ми вас почули. Дане питання... В мене є всі заклади, їх треба всі підтримувати. Ви комісію розгляньте і вирішіть, яка буде бухгалтерія. Чи автономія буде у ліцеї і бухгалтерія при відділі освіти, яка буде тільки обслуговувати тих людей, які працюють у відділі освіти і на договірних засадах будинки культури і всю мережу.
Чи буде одна централізована бухгалтерія, щоб ми чітко і ясно могли розуміти, що відбувається у відділі культури, молоді та спорту? Це питання тільки рішення може прийняти депутат. Шановні депутати, можна і так, я прошу і так повернутися до порядку денного, а шановну поважну комісію бюджету знайти змогу, напевно, наступному тижні, ну, в понеділок чи вівторок, сісти заступник, я і бюджетна комісія, і вирішити раз і назавжди, яка бухгалтерія буде. Тому що це з одної сторони правильно, з другої сторони нагрузка на бюджет. Тобто давайте вирішимо, як воно буде вірно, заслухавши кожного. Потім голова бюджетної комісії донесе до депутатського складу, і питання буде вирішено раз і назавжди. Можна ще доповнити. Беручи до уваги те, що Голованівський ліцей, Парагонівський ліцей, вони мають фінансову автономію. Дякую за увагу. Голованівський ліцей, центральна бухгалтерія. Центральна бухгалтерія. Парагонівський так. Вони на договорі працюють з ними. Їхня бухгалтерія також. Головний бухгалтер Непотенко. Що Голованівського ліцею, що відділу освіти. Шановні депутати, точно, повернемося до порядку денного. Можна зробити за просто культури, молоді та спорту щодо збільшення кошторисних призначень Побузького для Побузького ЗДЮТ. Прошу голосувати. Хто за голосування? Це вже було. А, я вибачаю. Значить, п'яте питання, клопотання відділу освіти, молоді та спорту щодо збільшення фонду заробітної плати, виплати медичним працівникам закладів освіти. Це питання дуже тяжко зайшло і вийшло зовсім другого боку. Прошу голосувати. Тут 4 людини за 20%, щоб їм доплатили медичним сестрам до посадового окладу. Це 4 людини. 4 людини, які згідно постанови Кабінету міністрів номер 67. Яка сума? Це з вашого кошторису? Це з вашого? Це говорить, вони нам за пропозицію сказали, що яка різниця? Від кошторису внутрішньо вирішуєте ці питання. Внутрішньо. Ні, там ваше право. Там вони озвучили тему. Кому за який тему? Шановні депутати, кожне питання до цього вийшло. Була, прошу голосувати за проект за рішення. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Дуже дякую. Клопотання від освіти, культури, молоді та спорту про зміни в штатному розмірі. Інформує начальник відділу освіти Ростислав Лаврець. Я це зачитувала. Прошу внести на розгляд сесії питання про зміни в штатному розписі відділу освіти, культури, молоді та спорту, а саме в частині створення централізованої бухгалтерії в зв'язку з економією бюджетних коштів і уникнення дублювання звітності фінансових документів. Ну, я тільки що просив вам зібратися комісію і вже бюджет для розгляду цього питання. Ваше, що скаже комісія? Ми за центральне на комісію. Що тут, в принципі, тут і так? За центральне, зачим дублювання? Голосувати та й все. Ми вислухали всіх. Так, шановні депутати, прошу голосувати за процес. Комісія, яка ваша рекомендація? Централізована бухгалтерія. Шановні, буде не буде таких спорних питань, буде все зрозуміло, правильно? Шановні депутати, прошу голосувати за проект за рішення. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Дуже дякую. Рішення прийнято. Про призначення директора комунальної установи територіальний центр по обслуговуванню населення Побузької селищної ради. Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, частиною 2 статті 13 закону України про соціальні послуги, постанови Кабінету міністрів України від 3 березня 2020 року номер 200 про затвердження положення про конкурсну комісію, мов порядку проведення конкурсу на заняття посади керівника надавача соціальних послуг державного комунального сектору на підставі протоколу засідання конкурсної комісії номер 2
з проведення конкурсу на заняття посади директора комунальної установи територіальний центр по обслуговуванню населення Побузької селищної ради від 27 січня 2021 року. Подання конкурсної комісії щодо призначення на посаду директора комунальної установи територіальний центр по обслуговуванню населення Побузької селищної ради від 27 січня 2021 року та заяви Варікачі Вікторії Сергіївни про призначення на посаду директора комунальної установи територіальний центр по обслуговуванню населення Побузької селищної ради. Сесія ради вирішила, комісія вирішила призначити Варікашу Вікторію Сергіївну на посаду директора комунальної установи територіальний центр по обслуговуванню населення Побузької селищної ради з якої дати тут я не бачу, але сьогоднішнього числа. Сесія вирішить 21-го року сроком на 5 років та в установленому порядку укласти з нею контракт. Контроль за виконанням цього рішення покласти на Побузьку селищного голову Бранюка В'ячеслава. Шановні депутати, комісія заслухала 27 січня одного кандидата на цю посаду. Вважаю за необхідне укладення контракту у ближайший термін. Тобто, якщо по закону 28 січня, так? З 28 січня 2021. Контракт? Так. Ні, контракт сьогоднішнього числа. Шановні депутати, прошу голосувати. А можна представити, хто це такий? Так, звісно. Я вибачаю. Варікаша Вікторія Сергіївна, дуже приємно. Вам надається слово, будь ласка, 5 хвилин про себе. Я так розумію, я одна пройшла конкурс, трошки в мене є стаж роботи у цій сфері в соціальних послугах. Я працювала у Ульяновському, Благовіщенському управлінні соціального захисту, 7 років стажу. І так я тепер хочу працювати у територіальному центрі нашому. Ми вам бажаємо здоров'я і наповнення до роботи. Я займалася переведенням людей, я займалася уже реєстрацією наших всіх установчих документів. І саме головне, прошу вас до людей. Да. Як до людей. З повагою, щоб не було зауважень. До людей, до працівників. Ми вже з ними працюємо в повному штатному режимі. Дуже дякую. Шановні депутати, по які питання? Нема. Прошу голосувати за проект цього рішення. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Дуже дякую. Рішення прийнято. Хто хоче почитати паралельно контракт, коли є бажання, будь ласка, можу передати. Так, після п'яти залишається. Про внесення змін до рішення сесії 17.12.20 року номер 54 про створення комунальної установи територіальний центр по обслуговуванню населення Побузької селищної ради інформує директор територіального центру Варікаша Вікторія. Так, я прошу внести зміни до пункту номер 3 рішення сесії селищної ради від 17.12.2020 року номер 54 про створення комунальної установи територіальний центр по обслуговуванню населення Побузької селищної ради, а саме затвердити структуру комунальної установи територіальний центр по обслуговуванню населення Побузької селищної ради Голованівського району Кіровоградської області в кількості 18 штатних одиниць моєї редакції. Було 16. У нас було 16 людей, тепер ми хочемо доповнити фахівця із соціальної роботи одну ставку, майстра по дрібному ремонту 0,5 ставки і прибиральниці 0,5 ставки. До цього у нас я директор, соціальних робітників 10, соціальних працівників 4 і один головний бухгалтер у нас існує на даний час. Такі запитання. Шановні депутати, прошу голосувати за проект цього рішення. Хто за? Хто утримався? Проти. Дуже дякую. Дякую.
Про створення комунальної установи Бабуська дитяча юнацька спортивна школа Бабуської селищної ради Голованівського району Кіровоградської області за та структури. На виконання закону України від 24 грудня 1993 року про фізичну культуру і спорт. Указу президента України від 2 серпня 2006 року номер 667 2006 про національний план дій щодо реалізації державної політики у сфері фізичної культури та спорту з метою забезпечення розвитку фізичної культури, спорту, утримання в належному стані та розвитку інфраструктури спортивних споруд Бабуської селищної ради регіонального їх виконання, а також про пагування здорового способу життя та залучення підростаючого покоління до заняття фізичною культурою і спортом, керуючись пунктом 22 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Сесія селищної ради вирішила створити юридичну особу, комунальний заклад, дитячо-юнацька спортивна школа Бабуської селищної ради Голованівського району Кіровоградської області. Визначити місце знаходження комунального закладу дитячо-юнацька спортивна школа за адресою індекс 2655-555 Кіровоградської області, Голованівський район, Незалежності 5. Затвердити статус комунальної заклади дитячо-юнацька спортивна школа Бабуської селищної ради Голованівського району Кіровоградської області. Так. Затвердити штатний розпис комунального закладу дитячо-юнацька спортивна школа Бабуської селищної ради Голованівського району Кіровоградської області. Призначити тимчасово виконуючим обов'язки директора комунального закладу дитячо-юнацька спортивна школа Бабуської селищної ради Голованівського району Кіровоградської області Теренка Сергія Миколаївича на період до визначення нового керівника за конкурсом. Уповноважити тимчасово виконуючим обов'язки директора комунального закладу Голованівського району Кіровоградської області Тренка Сергія Миколаївича здійснити заходи щодо проведення реєстрації статуту відповідно до чинного законодавства. Визначити уповноваження ним органом з управління комунальним закладом відділ освіти, культури, молоді та спорту Бабуської селищної ради. Тимчасово виконуючого обов'язки директора комунального закладу дитячо-юнацька спортивна школа Бабуської селищної ради Голованівського району Кіровоградської області чинити дії щодо включення в мережі розпорядників та одержувачів коштів місцевого бюджету відповідальний заклад освіти. Затвердити порядок проведення конкурсної та заняття посади директора комунального закладу дитячого юнацька спортивна школа Бабуської селищної ради Кіровоградської області. Контроль за виконанням даного рішення покласти начальника відділу освіти, молоді та спорту Бабуської селищної ради. Шановні депутати, я знаю, є ряд питань, вже поступало від кожного, з приводу призначення даної особи. Значить, пропонувалося багатьом людям, які працюють на посадах, і в даний час було рішення таке. Чому? Тому що ми хочемо забезпечити зарплатами в найшвидший термін цих людей. Але без комунального закладу, без юридичної особи ми не можемо приєднати ні до школи, ні до ДЮТу, ні до будинку культури цих людей. Повинна бути юридична особа. Тому рішення прийнято так, тимчасово виконуючим для здійснення реєстрації, для того, щоб наші інструктори мали змогу займатися дітьми і отримувати за це зарплатню, які 6 років підряд вони не отримували. Тільки на, скажімо, добровільних засадах. Самі фінансувалися, самі будували, самі інвентар купували, деколи була й допомога, але це вже більшу частину справ зробили вони самі. Тобто, прошу голосувати за проект цього рішення, оголоситься конкурс на посаду заняття,
учасників прошу. Який статут? Як? Є статут. Є статут. Є штатний розділ. Є 5 чоловік. Зачитайте, будь ласка, штатний розділ. Директор одна, штатна одна ставка. Секція боксу 1,5 ставки, футболу 1 ставка, волейбол 0,5 ставки. Ну тут як Федека вже веде, Петро Бенедиктович, волейбол і футбол. До речі, на даний час домовлено із Голованівською дитячою спортивною школою, людина не звільнена і там працює до того часу, поки буде у нас створена ця юридична особа, все домовлено, і він прийде до нас сюди по переводу. Кожна людина і карате, одна ставка, всього 5 штатних посад. Які питання до штатного? Питань нема. Коли конкурс буде оголошений? Сьогодні оголосимо. Через місяць. Ні, сьогодні оголошуємо конкурс. Да, місячний термін. Ні, там вони ж 15. Ми вичитали, так, Анатолій? Там головних спеціалістів 30 днів, так? А ми внутрішньо, це відділ освіти, оголошує конкурс на 15 днів. Через 15 днів збираємо 5 днів документи і проводимо конкурс. Можливо, хтось хоче, хто бажає, а людей хоче. Є статут, є вимоги до кожного кандидату. Дивіться. Повинна бути відповідна освіта, стаж праці з дітьми. Це педагогічна освіта. Просто робиться. Тобто, це ж робота. Є конкурс, є, буде комісія, яка це все буде розглядати. Було запропоновано всім працівникам очолити і бути директором. Вони відмовились. Дає згоду Сергій Миколайович, вчитель фізкультури. Посад, його освіта відповідає тим вимогам, і він погодився зробити всі установчі документи і пройти оцей шлях до конкурсу. Будь ласка, подавайте на конкурс, вакансія відкрита, всі мають право брати участь в конкурсі. Я попрошу представників спорту з депутатів бути в комісії, хоча б одного, для того, щоб розуміти спілкування, як людина буде спілкуватися подалі, не тільки своїми колегами, так підлеглими, але й з дітьми, тому що це великий об'єм робот. Це і ведення порядку, так, це і культура ведення порядку, це заробітні плати, це премії і це повністю інвентаризація закладів, які інвентарі є і що треба. Щоб у нас було розуміння, це великий об'єм робіт, тобто я вважаю, що це одна навіть також з головних посад, яка буде так створена, тому що діти це на першому плані. Так що подавайте конкурсні. Туди віддаєте з подальшим капітанцем, має строїтися. Так, повністю всі заклади спорту. Всі заклади спорту. Григорій Віталійович, подавайте кандидатуру. Хорошо. Шановні депутати, прошу голосувати за проект цього рішення. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Дякую. Про створення закладу Побуцького міського будинку культури металургу Побуцької селищної ради Голованівського району Кривоградської області та затвердження його статуту. Відповідно цивільно Господарного кодексу України до статті 26 закону України про місцеве самоврядування в Україні наказу начальника відділу освіти, культури, молоді та спорту районної РДА Кіровоградської області від 4 січня 2001 року номер 1 про створення комісії для передачі закладів культури Побуцькій селищній раді. Та враховуючи рекомендації постійної комісії з питань освіти, молоді та спорту, фізкультури, соціального захисту населення та прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Сесія вирішила створити юридичну особу заклад Побуцький будинок культури «Металург» Побуцької селищної ради Голованівського району Кіровоградської області, визначити місце знаходження закладу Побуцького міського будинку культури «Металург» Побуцької селищної ради Голованівського району Кіровоградської області
за адресою індекс 26555, Кіровоградська область, Голландський район, СНТ Побузька, вулиця Театральна 1. Затвердити статут. Дайте зразу статут, будь ласка. Закладу Побузький міський будинок культури «Металург», Побузький селищної ради Голованівського району Кіровоградської області. Затвердити штатний розпис закладу Побузького міського будинку культури «Металург», Побузької селищної ради Голованівського району Кіровоградської області. Призначити тимчасово виконуючи обов'язки закладу Побузького міського будинку культури «Металург», Побузької селищної ради Лавренюк Ірину Олександрівну на період до призначення нового керівника за конкурсом. Уповноважити тимчасово виконуючого директора закладу Лавренюк Ірину Олександрівну здійснити заходи щодо проведення реєстрації дій з реєстрації статуту відповідно до чинного законодавства. Визначити уповноваженим органом управління закладом культури відділом освіти, культури, молоді та спорту Побузької селищної ради. Тимчасово виконуючи директора закладу Побузької селищної Побузького міського будинку культури «Металург» Побузької селищної ради вчинити дії щодо включення до мережі розпорядників та одержувачів коштів місцевого бюджету відповідальний заклад освіти. Затвердити порядок денний конкурсу. Конкурс зайняття посади директора закладу Побузького міського будинку культури «Металург» Побузької селищної ради. Контроль за виконанням даного рішення покласти начальника відділу освіти, культури, молоді та спорту Побузької селищної ради. Штатний розпис, будь ласка, зачитувати. 14,5. Так, як вони там є. Вони функціонували, функціонують, і я думаю, що й будуть працювати з вашою підтримкою. Вони просто не мають статусу юридичної особи, а такого не може бути. До 2003 року документи були. Де вони? Шановні, де вони? 14,5 осіб – це у нас вся вони... громада, це не тільки Ну, так. Це всі заклади і поселок, да? Так, так. Сюди війшли будинки культури, сіл. Які є питання до рішення? Капітанський. Шановні депутати, прошу голосувати за проект цього рішення. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Дуже дякую, рішення прийнято. Депутатський запит. Депутата Побузької селищної ради Долого Ігоря Олександровича. Але перед цим хочу від депутатського складу селищної ради і себе особисто оголосити вам подяку лікарю-терапевту філії КНП Голованівська ЦРЛ Голованівський район Долого Ігоря Олександровича за професійну професіалістську та фаховість, силу, мужність у порядку людських під час пандемії коронавірусу COVID-19. Бажаю міцного здоров'я, довгих років життя, благополуччя та достатку в родині. Я собі думаю, я рішенням бюджетної комісії не задоволений. Значить, я думаю собі, нащо ж я, будучи членом виконкому, їздив по селам, агітував за створення громади для того, щоб ця громада розвалила повністю медицину. То сам. А розказую. Коли ми були філії, адміністративний господарський відділ складав 10 чоловік. Зараз він складає 20 чоловік. Це не буду я вдаватися, я не педагог, і статути, і обов'язаності читати не буду. Лікарів було 18, стало 6. І тепер із цих ще хочуть повикладати ще одного гінеколога на мою просьбу. Добавити ще лікаря-хірурга, бо він нас потрібно хоча б 0,5 ставки зачепитись, може хтось приїде. І лікаря-терапевта в поліклініку всі сказали. Значить, і виходить, що на одного сошку 17
не 17, а 20 злошків. От тому, що в стіну є моє тільки відділення. От і денний стаціонар. Це я, це 4 місяці, це я заслужив. Ні, питань немає. 3 місяці я не виходив. Жовтий, листопад і грудень. Сам, напевно, раза 3 переболів цим ковідом, бо чуть не вмер. От, син переболів, жінка переболіла ковідом. 10 чоловік в нас переболіло офіціально, а неофіціальних я, напевно, скільки всіх. І одна померла в нас, ну це в неї було дуже багато супутніх захворювань. І вмісто того, щоб ми щось создавали, ми його розрушали. Ви розумієте? Не вистачає грошей. На все вистачає, на такі штати по 15, по 20 чоловік, а на врачів не вистачає. Де ми візьмемо? Ви яку займаєте посаду? Бука, що ви читали. Вона навіть не знає, що таке орієнтація. Орієнтація – це круглосуточне. Сидиш вдома і не маєш права нікуди відлучитися. І в 2 часа ночі, в 3 часа ночі, і після 16 часів, тільки прийшов додому, дзинь і поїхав. Мало того, що я їжджу на своїй машині. Раніше, коли була лікарня нормальна, приїжджала скоро за мною, забирала, привозила. І йде сам. І от отаки. Все, в мене я вплоть до виходу із оцей організації. Шановні депутати, надається слово директору. На даний час я завідуюча фірма. У нас виставка. Зараз це друга ланка. Коли створилась перша ланка, це первинна медико-санітарна допомога. Всі лікарі набирали собі пацієнтів, але ні одного, не всіх лікарів були ці пацієнти. Лікарю сімейному потрібно було до 2000 набрати людей пацієнтів, лікарю педіатру 1000, терапевту там 1500. Не всі лікарі сімейні, які зараз працюють на Голованівську районну лікарню, обслуговують наше населення, мали цих пацієнтів. Але не один лікар не був звільнений. Не один лікар, їм наоборот, йшли на зустріч, держава виділяла. Це не ваша заслуга. Допомогу. І держава, і селищна рада, районна Голованська рада утримувала лікарів цих. Так і одного лікаря Соломини, але Ніколаївни, не було пацієнтів. Вона все время, скільки років вже працює у нас первинна медико-санітарна допомога, вона утримувалась за рахунок районної ради. Ніхто її не звільнив, бо в неї немає. І наоборот, поощрили, що вона стала старшою над цими сімейними лікарями. Далі. За свою лікарню. Я лікар другої ланки, я завідуюча фірми. За весь цей час ми працювали так, щоб надавати допомогу безвідказно, бо це поліклінічне відділення і терапія – це обличчя нашої медицини. Кожна людина звертається за допомогу до вузького спеціаліста, до вузького, до лікаря-терапевта, до лікаря-гінеколога, до лікаря-хірурга. Цілодобово лікується в стаціонарі у лікаря-терапевта. У нас всього 7 лікарів, 3 лікаря, Долов Ігор Олександрович вищої категорії, Терещенко Ольга Леонідовна, це я, вищої категорії, Терещенко Анатолій Якович, лікар-генолог вищої категорії, Фомін Валерій Георгійович, гінеколог, я теж гінеколог, перша категорія, Соломин Василій Дмитрович, лікар другої категорії, і 2 стажиста. Є в коні, Микола Йосипович, який не підтвердив свою категорію, підтвердив, да. І лікар-анестезіолог. І щоб зараз, коли ми утворюємо цю громаду, коли ми за самостійну лікарню, і щоб починати з лікарів їх скорочувати, не дати ставки, бо недоцільно. Скажіть, будь ласка, тут багато моїх пацієнтів. Як недоцільно, щоб не було лікаря на ставку? Що це за робота на півставки? Одна ставка на двох, бо вас багато. Хто це так вирішує? Чому не радитись із нами, з фахівцями? Чому ви не питаєте людей? Депутати, я до вас звертаюся з великим проханням проголосувати за те, щоб наші лікарні були повноцінні, ці лікарі, які є, хай вони працюють, поки вони мають силу і здоров'я, і на благо всіх людей. Як же це, дивіться, освіта, щоб ні одного не скоротити, дюд, щоб ні одного, ну, всі. Дивіться, я доповім за освіту. У них іде освітня субвенція для того, щоб захистити нашу лікарню. Ми зараз і день, і ніч платимо, щоб отримати наші ліцензії, для того, щоб на майбутнє захистити зарплати лікарів. Тут зовсім друга різниця. Освіта надає з першого дня, по медицині реформа дуже важка. І не мені вам розказувати. Я все розумію, але
ви що, збагатієте на мою ставку 6600 чи 6 гірше вищої категорії? Так що, пожалуйста, я вас дуже прошу, депутати, зробіть доцільним ввести. Це штатний розклад, він вже змінюється. Чому так багато осіб адміністративного корпусу? Був один головний лікар, не було у нас ніяких головних медсестер. Все життя старша медсестра. Чому у нас не було приємності? Чому директор нашого комунального закладу з нами не спілкується? Немає навіть поняття, щоб зібрати лікарів, фахівців, порадитись, поговорити. Директор і все. Я розумію, ви директор. Нам є час дати слово, я... Як же це так може бути? Тому, дивіться, що я хочу сказати далі. Я вас дуже прошу передивитися все. Не збагатіє селищна рада на мою ставку 6600. А на півставки лікар гінеколог не буде працювати. Півставки – це сумісництво. Півставки. От мені, я була завідувачою на ставку, півставки я виконувала свою професійну роботу. На цей час я вже не завідувача, бо в нас є директор, тому повинні мені надати цілу ставку. Мій лікар, мій чоловік, лікар Анатолій Якович, якщо ви будете не згодні, до побачення. Лікарі і вафельці лікарі. І лікарі вищої категорії, я і Анатолій Якович, ми займемося тільки адміністрацією. І буде адміністрація на 6 лікарів, 3 бухгалтера, що це таке? На 3. 10 лікарів. 3 бухгалтера – це вимоги держави, ми створилися комунальне некомерційне підприємство. Ви ж в ліцензії подавали, от мені телефонують, як завідуючи. А де ж лікарі, ті всіх вимог? Хто? Так що ж це? Це слово на... Комунальна лікарня – це все основується на лікарях. Лікарі будуть укладати, з лікарями будуть покрити. Це не смішно. Ковідна бригада сьогодні, ковід є, завтра його нема. І не буде тої бригади, щоб укласти з ним пакет. Ви розумієте? А лікар-гінеколог він є і буде, і надає всім. І хірург теж, тим більше професіонально. Якщо хтось проти моєї кандидатури, чи там, що Ольга Леонідна, ні, вам не потрібно працювати, ви нам не потрібні, то висловіть, будь ласка, я просто не можу, от, що ви робите? Я це просто не можу вирішити. Навіть у нас було скорочення. Була Голованівська районна лікарня, скорочувала кадри. Ми всі, я як завідуюча, кожному дала місце роботи. Кожному. Понаходили вакансії, по півставки, все. Ну як це? Як це може стояти таке питання? Комунальна лікарня без лікарів. 5 лікарів останеться. У нас 5 пішла пенсіонерка Валентина Івановна, невролог. На пенсію. Вона ж... Зараз туди Ніколай Йосиф. Да. Вона ліцензує. Уліду, ти ніколи останешся. Я останусь тільки на ну, так же ж не може бути. Будь ласка. Я прошу. Хто? Хто шукає? Хто шукає? Шановні депутати, я хочу питання задати, керуючи завідуючою філією. Скажіть, будь ласка, ви як лікар акушер-гінеколог надаєте послуги, цитологію берете у хворих, так, лабораторне обстеження для своєчасної діагностики гінекологічних захворювань, так, такі як рік шейки матки. Скажіть, будь ласка, таке питання. З ким заключен договір на проведення цитологічного дослідження? В який термін необхідно подати ці дані до лабораторії? Куди ви направляєте зараз? І коли останнє були направлені цитологічні дослідження жінок? Цитологічні дослідження жінок проводяться, але за кожний мазок, за кожне цитологічне дослідження, це, тобто мазочок з слизовою оболонкою, відправляється цей мазочок цитологічну лабораторію. Цитологічна лабораторія центрально заключає договір із Голованівською районною лікарнею, так як ми є філія Голованівської районної лікарні. Тому за кожен мазок поставили ціну 100 гривень, а тоді знизили 86,40. Голованівська районна лікарня не має в змозі платити. Скільки жінок, а в нас 2700 жінок. Я кожну жінку обстежую і беру цитологічне дослідження. Немає можливості такі гроші платити, вони не уклали договір. Тому ми візуально жінку обстежуємо і беремо маски, але ми їх не відправляємо. Це не від нас залежить. 86 гривень стоїть мазок. Все зараз на гроші, ви розумієте, все на гроші переводиться. Все обстеження, нема нічого безкоштовного. Того спочатку на 100 гривень сказали, кожен мазок відмовились, тоді передзвонить Ольга Леонідовна, уже ми знизили ціну 86, яка жінка заплатить за огляд гінеколога 86 гривень. Ніхто
якщо б дети мати таку змогу, пожалуйста. Візуально, да, лікар своїм професійним поглядом бачить, що там робиться. В цьому місяці, в январі, я виявила два онкологічні захворювання. Рак вагіни, влагалище, і рак, чого ж це, рак ендометрії. Пожалуйста, це дуже серйозно. А ви хочете лишитися лікарів. Як це так можна? Як це вкрайці про цю ситуацію, тому що прийшли запис, депутати, ми не можемо не реагувати на це. Було звернення, було спілкування з лікарем-гінекологом Феміном Валерієм Григорійовичем, і він мені сказав, що в нас є проблема, нам немає куди відправляти, що робити і як нам поступити. Ці аналізи є два тижні, діють, тобто, виходить, ми січень місяць без даних досліджень. Ми вийшли на Первомайську центральну міську багатопрофільну лікарню, не Кіровоградна лікарню Первомайську. Вони нам за, у них є розрахунок коштів, платних послуг, і за цитологію в них йде 58 гривень. Ми будемо з ними заключати договір на проведення медичних лабораторних обстежень. Пакет документів вони нам надали, все, будемо заключати з ними договір. Це є умова НСЗУ, там більше 200 найменувань лабораторних досліджень. Ми вже вибрали лікарню і будемо з цією лабораторією заключати договір. Також по нормативам НСЗУ є, має бути, щоб йти на контрактування з державою, має бути на підприємстві цифровий рентген-апарат. Ну, на даного у нас немає, в Первомайську також немає. Вийшли на Благовіщенську районну лікарню, в них є цей цифровий апарат, вони з нами йдуть на контакти, будуть з нами заключати договір на співпрацю. Рентгенолог, апарат, все є, будемо з ними працювати. Щодо будемо з ними заключати договір, і наші пацієнти будуть туди їхати безкоштовно, там проходити обстеження. У нас немає других. Це розумно. А як той немає? Як це так? Ми наш рентген-апарат не можемо подавати на контрактування. Наш рентген-апарат не підходить для контрактування. Тим більше у нього ліцензія закінчується в квітні місяці. До квітня місяця не встигнете його. Запитайте, зачитайте голос депутатів. Комісія з ним ознайомлена. Комісія сказала, нащо нам два гінеколога, нащо нам хірург. У нас один стоматолог, один хірург, один терапевт, 0,5 ставки педіатра і один гінеколог. Ми не бачимо цілесообразним мати дві ставки гінеколога. Хто це ви, скажіть? Ви в своїй особі? Ні, так? Не може бути. По нормативам, штатна чисельність працівників, яка підлягає затвердженню за штатним розписом, да, повинна бути приведена у відповідність з визначеним фондом оплати праці, який буде доведений у бюджетних призначеннях на оплату праці. Згідно примірних штатних нормативів, посади лікарів, лікаря-гінеколога на 1000 пацієнтів полагається 0,31 ставка. У нас 1671 чи 1679 чоловік-жінок, які обслуговуються у нас от в лікарні. Тобто, хорошо, візьмемо 2700. Це не є дві ставки, це є 0,9 ставки, 0,93 ставки. Навіть якщо у нас 3000 населення жінок обслуговується у нас в лікарні. Зараз у нас громада, жінки. Далі йдемо. Ольга Леонідовна, я вас не перебивала, ви, будь ласка, майте повагу до мене також. У Побуцькому є таке відділення, денне терапевтичне відділення, гінекологічно-хірургічне. В гінекологічно-хірургічному кабінеті відділенні є два ліжка в стаціонарі. З такого розрахунку це у нас виходить у відділення, щоб мало бути повноцінна ставка лікаря-гінеколога чи хірурга, має бути 25 койко-місць. У нас два ліжка в денному стаціонарі. Тобто, виходить, це 0,08 ставки. У нас 0,25 в відділенні. Якщо у нас денний стаціонар, 5 коїв гінекології, 5 хірургії, 10 коїв гінекологічного відділення. Для повноцінного аналізу ефективності роботи гінекологічного кабінету наші працівники вторинної ланки, не один працівник наразі не зареєстрований в програмі eHealth,
прослідкувати, які у них йдуть потоки населення, які вони функції роблять, що вони проводять. Неможливо. Те, що буде бачити держава, держава бачити через e-health, це не буде. Тобто в майбутньому ми вже знайшли організацію, яка буде нас посередником між нами і e-health, це платна послуга. Кожна точка буде підключатися і людина буде вести особистий прийом, так як веде зараз первинна ланка. Кожна первинна ланка, кожен сімейний лікар веде особисто прийом і проводиться все через програму. І це можна побачити. І держава це бачить, НСЗУ бачить, чи виконуються послуги, чи не виконуються. Наразі вторинна ланка нашого селища не проводить ніяких дій. У вас взагалі немає в програмі e-health. Є програма, це була, змінилася програма. Зараз Голованець нам її не встановлює, тому що це гроші. Кажуть, що ви відділяєтесь і ви встановите. Була ця в нас програма теж, і ми з нею працювали. У мене є особистий електронний ключ, і я вводила всіх пацієнтів. Щодо штатного розпису, депутати, було затверджено штатні розписи у нас в грудні місяці. Штати не змінювали, структура не змінювалася, все як працювало, так і працює. Ми штати розробляли на основі штатів Голованівської філії. То, що говорять про те, що ми розширили адміністративну господарську роботу, це було в Голованівську, було ті самі штати були. Просто у нас був... З усіма відділеннями. В'ячеслав Ігорович, як можна доповідати? Ну, про щось говорити, будь ласка. Будь ласка, дайте слово Ліні Василівні, вона не перебувала, ви маєте повагу. Дякую. Зачитайте штати. Добавлено було юрист-консульт, інженер з охорони праці, так як підприємство у нас планується більше 50 працівників. По законодавству, це не то, що я це так хочу, по законодавству на підприємстві має бути інженер з охорони праці і фахівець цивільного захисту, тим більш на такому підприємстві, як медичний заклад. Це евакуація, це інструктажі, це проведення навчання. Інспектор з кадрів, як же з кадровіка, тобто сільгоспвиробник, сантехнік необхідний, інженер-електронік, фахівець публічних закупівель, водій, якщо є в транспорт, кухар. Так кадрів немає, який інспектор з кадрів? Кадр? Де в нас 6 лікарів? Заслухали, не робіть балаган. Це не питання, це депутатський запит. Це зовсім різні речі. Так, так. Ми повинні його прийняти. Пожалуйста, я прошу депутата. Може, по цифрам давайте ми скажемо, по цифрам. Що воно виходить і наскільки є у нас виходить? Георгій Віталійович, всі розширення чи зниження штатного розпису, на то є бюджетна комісія. Вирішило питання розширити, розширили штатний розпис. Якщо вирішили залишити в тому самому складі, це також їхнє рішення. Також я ж не просто так бюджетну комісію ставлю людей, які мають досвід Слово ще мені. Це штатний розпис, ніхто в нашому фільму не домовився. Ніхто з нами не спілкувався. Ні з лікарями, ні з ким. Директор особисто сама склала штатний розпис і розвід, як звучить. Він же вам по одиницях не розказував. Прийняли 65 ставок. От і є. З цих 65 ставок, бо я розумію, як завідуючий, можна виходити як хоч. Уже невролога, лікаря нема, а ви його в ліцензію подали. Немає лікаря невролога. І ви хочете позбути гінеколога? Шість лікарів, та всі ж тепер за кожного літера становить золото. Я не знаю, як вам це доводити, але якщо ви, я не знаю, шановні депутати, зверніть увагу, лікарі, ні одного лікаря не повинні ми втратити. На півставки ніхто не має працювати. Ви це розумієте чи ні? І то, що там обстеження в Ульяновці, це бред того, що в Ульяновку ніхто не доїде, а ну зараз доїдь в Ульяновку. Доїдь хворому, в якого немає грошей. Анатолій Яковлевич його ще операцію старий, але він ще на тому став. Якщо ми не поставили чоловіка договір, то ми не зможемо заключити договір з НСЖУ. Ви всі мовчите нічого. Так, чого? Скажіть, пожалуйста, кого я не вистаю, як літати в школу? Шановні депутати, тут не одна моя пацієнтка і не одні мої
всіх. Ану висловіть свою думку і скажіть, чому так? Я вирішила вставити... А то місяць розмова за двох гінеколог. Треба один гінеколог чи два гінеколога? Два гінеколога. Вирішили на комісії, що... Одна ставка. Одна ставка. Залишити, як є. За хірургів, за всіх остальних врачів немає розмову. Вони нам потрібні, необхідні, але не 85 років, вибачте. Або треба шукати молодих спеціалістів, які будуть працювати, а не сидіти, феркати, виганяти врачів або робити правильні діагнози. Якщо робити, то робити толково і правильно направлені, а не так, що завжди. Хай буде хоч такі, такий хоч не треба. Бо люди тільки страждають по тому. Їдучися нашого лічення, їде далі до лічення, треба свої гроші ще більше. Рекомендую. Треба врач такий, який должен бути врачом, а не добувати. Я до вас звертаюся. У нас надійшов депутатський запит. А в нас вийшло просто питання внесено в порядок денний. Це дві різні різниці. Коли подається депутатський запит, його зачитують. Да? Далі. І спрямовується на дослідження. А це питання не було якби включено в порядок денний, ну і депутатський запит. Це дві різні різниці. Депутатський запит, це запит підтриманий радою. Ми його, це серйозна справа. Ми його повинні, створивши чи спеціальну комісію, дослідити. І тут бачу вже різні течії, різні погляди. Прийняти до розгляду це питання, до вивчення. З ким ви хочете працювати? Лікарня і потім прийняти рішення. Шести лікарів, яких все життя було два гінеколога. Ну, робота йде, шукають лікарів, оскільки я знаю, шукають лікарів, дають запроси в учреждення медицинські. Виділяються квартири і так далі. Робота йде, робота йде. До мене звертався лікар, написав на повну ставку, на півставки, він не погоджується. Правильно. Він погоджується на одну ставку, заява вже від нього прийнята. Прийнято вже 10 заяв від працівників, які зверталися і хочуть працювати. Ви особисто до мене не зверталися, не оголошували про те, що ви плануєте працювати в КНП. До мене хто звертався, ці заяви написані, отримані, зареєстровані. Було нам так сказано, Ольга Петровна Бугаєнко сказала, Ольга Леонідівна, не буде ніякої ліквідації. Всі, хто весь штаб переговорив, так як завжди. У нас була попуста літання, стала вся бумажка, а тут був ліквідація. Та ну не буде вам Ольга Петрівна доповідати так, як треба доповісти наших людей. Вона вам скаже те, що треба. І мені байдуже, що це район бачить чи ще хтось. Мені байдуже. Скільки не було перемовин з Ольгою Петрівною Бугаєнко, все не так. Мали б зараз вивіляти, вона коли мала? З 1 березня була розмова. 4 березня. Так, шановні депутати, дивіться так. Ось нас пані Ніколи. Не члени профсоюза 4 березня, члени профсоюза 20... Шановні депутати, слухайте уважно. Нас два гінеколога. Лідія Васильівна каже, що вже заявки. Я ж не знаю, що вже ви маєте заяви. Ви ще ж не маєте... До мене звернулись, так, да, на особисто. Що до мене звернулися, заяви. Працівник був у мене, написав заяву, що він планує і може виконувати на ставку роботи. Ви до мене не звертали за цей період. Це нормально, скажіть, будь ласка. І потім до вас звертався лікар з першої категорії, а я з вищої. Ви мене запитали, чи це правильно. Я до вас задаю питання, чому ви доповідаєте іншому нового персоналу лікарства? Чому ви не доповідаєте? Чому ви не доповідаєте? Це вже не кажа, це вже на сенсу. Колективу поспілкувалися, що два гінеколога нам не потрібно. Якби немає, навіть немає корпуса цього, як він називається. Давайте шукаємо хірург нам, як не було розмови за хірург, хірург нам потрібен, необхідно, нам треба всі лікарі. Всі.
всіх направлень, не треба. Але якщо це питання за хірурга, наскільки я знаю, що хірурга шукають, запроси дають, але вже якогось спеціаліста під 21 вік, а не під 60-й год, який сидить в Талмутах і лічить людей, лічить, я попадав по енциклопедії 60-го года, розумієте? Да, не правильно діагноз. А ви не подумали? Ми не спеціалісти, вибачте, я просто поясняю нагляд. Фінансові комісія, це не вирішує, поскільки там гінеколог. Все життя працювали два, без пологового розумієш. То тоді було пологове відділення. Тоді були люди, зараз нема, зараз може не зійде. Можливо, їм буде краще потрібно. Ви тільки за, що хай будуть більше розвиваються. Ви хочете, щоб я пішла, чи щоб хлопець пішов? Ви ставите, зараз я піду і за мною чоловік піде. Це не вихід з положення. Давайте якось будемо, якщо ми хочемо робити, то робити, але зараз я вам буду, і можливо, піде рентгена. Одна ставка, фамілії нас не цікавлять. Одна ставка. Так, нас цікаво персонально. Ми говоримо за треба нам усе всі депутати. Нам треба два гінеколога обліку. Не треба. І я перед вами стою дірка і переліжуюсь. Вам не соромно, шановні депутати. Ви ж до мене не один раз зверталися. І ви кажете, що нам одинаково. І ви кажете, що вам одинаково. Як же ж це так може? Вас же вимагала громада, щоб ви захищали, щоб всі лікарі були на місці. Як це, щоб лікар чи кадровий, чи перший пішов по лікарі? Як це можна? За вас особисто я не можу розуміти. За вас де особисто? За мене мова особисто. А хто тоді другий гінеколог? Фомінки, ви мене знаєте. Нас всі. Вибачте, не знаю. Напросто. Шкода, що я стою перед вами, переліжуюся. Мені дуже шкода, що ви... Ми розбираємося ситуацію. Це не проблема. Ви розставите свою ситуацію. А ми питаємося зрозуміти. Ми зрозуміти. Я мені погляжу одно. Шість лікарів всього. Ким керувати будете? Ким ви будете керувати, з ким ви будете укладати оці договори? Як ви так могли взагалі додумати? Ми тільки за процвітання. Це не ми вирішуємо. Але ж було так, що буде лікарня. Всі будуть на місці. Всі на місці будуть. Всі будуть на місці. І всі будуть свою роботу забезпечувати. Не буде такого місця. Ольга Леонідівна, я перепрошую. А що ви, звідки ви взяли, що це особисто ваша кандидатура? Ні, моя. Одна ставка на двох. Фомін, півставки і я. Чому ми повинні на півставки ходити на роботу? Що це за робота на півставки? 6000 у лікаря заробітна плата. Як це можна ходити на півставки? Півставки це сумісні. А хто вас поділив? Хто вас поділив? Що вас двоє по півставки? Ніхто ще. Сказали, що тільки одна ставка. От я питаю. Оля Леонідівна, чого ви? Давайте не на емоції. Ну, ви зараз говорите, що вас двоє по півставки. Ну, можливо, саме одна... Ну, одна ставка я буде. Одна людина. Ну, я... Він кричить. Не кричить. Ви всі попереджені, скажіть? Ні. Як це ні? Ми попереджені, так. Ну, дивіться, я, звісно, ми вислухали зараз керівників різних установ. Дуже приємно, що кожен відстоює свою організацію. Але повірте, будь ласка, не перебивайте. Зміни пройшли скрізь. Тому що цей рік дуже важкий для нашої громади, і нам треба з цим змиритися. Я на даний час виконую обов'язки кочегара, прибиральниці і старости. І обслуговую 1681 людину. І ви знаєте, не нарікаю. І сподіваюся, що в майбутньому можна буде вирішити це питання. Ніхто ж не сказав, що це ви не будете працювати. Бюджетна комісія в целях економії коштів передбачила, що це просто одна ставка. У нас люди теж скорочені. Ми люди, вони лікарня, 6 лікарів. І маса адміністративних. 6 лікарів, а одної невролога вже немає. Вже немає. Валентина Іванівна, було всі. Вона ж не може працювати. Є на то вік, є на то свої обставини. Зрозумійте це. Ну не будьте такі емоційні. Кожному болюча своя організація. Коли йде мова про лікарню, лікарня вже скорочення було. Я вам говорю як завідувача, ні одної людини, ні санітарочки на півставки я їх установила, ні медичні сестри. Медична сестра з масажу не повинна працювати. А в Штатах у Ліді Даниловні медична сестра з масажу. Медична сестра з масажу це повинна бути приватна особа, підприємець. Ні, в платних послугах державою є таке, як послуги масажиста. І як я можу обійти це, якщо ми плануємо вести платні послуги? Послуги масажиста.
чомусь тоді було скорочення, то казали, що стоматологи – це хлопці-підприємці, но виділи ставку. І тут же я запропонувала Василю Дмитровичу ставку державну, і він працює. А стоматологів є окремий договір, контрактування, зараз вже відкрили. Ну ви ж розумієте, що без лікарів вже ж не може бути. А я не лора, не хірурга, не окуліста, ні того не має. Ви розумієте, що якщо ми відкриємо один договір на стоматологів, цей пакет не потягне і поліклініку. А чого? А ви є поліклініка. Бо дуже великі вимоги МСЗУ. То що я тільки що сказала, що є цифровий рентген, якого у нас немає в закладі. Більше 200 там найменувань лабораторних досліджень. У нас також їх немає. 4 чи 5 наші лаборанти роблять. У нас немає того обладнання, яке має бути, що в поліклініці. А терапевтичне відділення буде? А терапевтичне відділення буде в поліклінічне відділення. У нас там не буде, не затвердили. Так, тихо. Ну, дайте сказати. Я питаю, терапевтичне відділення буде чи ні? Буде. Ну буде. Звісно буде. Чи там ж більше людей звертається. Шановні депутати, якщо ми затверджували штатний розпис, ви ж він у нас затверджений, невже ми зараз будемо ділити людей, хто буде працювати? Я читаю, що це не на сесії, це питання вирішується. Це буде до вечора. Так що прошу, наче це питання вирішується. Але ж ми зараз не знали, ніяких штатів не знали. Леонідівна, якщо ви підписали заяву, що ви попереджені, значить ви згодні з із звільненням. Правильно? Це кожна так людина поступила, яка була попереджена. З того огляду, що я звільнена, і тут же я взята на роботу в свою лікарню. Як може бути лікарня без лікарні? Без лікарні. А як ми без лікарні? Без закону. За то ви її ніколи. Має і правильне підхідне, що ви хіба тут роботи. Вам так ніколи не може бути. А ще третого марта буде заяву написати. А ще третого марта звільнення. А тоді слідуюча члену профсоюзу. Вона ж не сидить, Бог знає де. Вона сидить на місці, підійдіть до неї, напишіть заяву без дати, тоді поставте заяву. Ви не захищаєте керівника, ми нічого не маємо проти директора, але вона ні з ким не спілкується. Вона нікого не бачить. Це ваше рішення. Це ваше рішення. Що ж нас тут зібрати всіх лікарів і не сказати, що так і так? Це не питання. Вибачте, будь ласка, вже я два слова. Ми зараз з вами долучимо голову вступу. Ми 40 хвилин говоримо ні про що. Ви попередньо сказали, що коли ви були керівником філії, було проводилося скорочення і жодна людина не пострадала. Тобто були знайдені механізми всіх працевлаштувати. На сьогоднішній день, де є офіційна інформація, що ви звільнені з роботи? От ви виступаєте, захищаєте свої інтереси, інтереси свого чоловіка як лікаря. Я 40 хвилин це все слухав і я трохи також розумію, я був від самосередуванні, маю відношення. Я жодної слова не почув про те, що вас звільнили, завтра вам чемодани в руки, вибачте, і до побачення. Є ставка гінеколога. Залишається в штатному розписі. Я не бачу проблеми розділити цю ставку між двома лікарями-фахівцями на перехідний оцей період. Можливо, завтра нас молодь навіть почне родити, і нам прийдеться буде необхідність відкрити своє пологове відділення. Ми ще будемо шукати ніколи. Дав би Бог, щоб так було. Чому я що є? Я не можу поняти суть президента сьогоднішнього. Є ставка, я не бачу проблем. І ставки було в нас, і ми всі прийшли. Ну ви говорите, розумієте, Ірина Валерійовна, я цілком повністю підтримую. В сільській раді капітанки було 5 ставок. На сьогоднішній день залишилось позагальне навалення і працює за всіх 6 працівників. Так само тут. Перехідний період, нічого, повірте мені, нічого страшного не буде. Чому в освіті немає перехідного? Є і в освіті, повірте мені, є і в освіті. Освіта заробляє сама на себе на сьогоднішній день з першого дня. Законтрактуйтесь, ви як спеціаліст із зв'язками, із зв'язками з цим. Допоможіть, Тетяна Васильівна, законтрактуйтеся, надайте ліцензію, заведіть державні гроші Міністерства охорони здоров'я до нас в бюджет, будь ласка, хай хоч і 20 гінекологів буде. Заберіть ці гроші з держави. Освіта знайшла, зробила, винайшла можливість. Що вам заважає це зробити? Сергій Павлович, я нікого не захищаю і нікого не захищаю. Я висловлюю свою думку. Ваша, так сказати, вашою владою було задумано, і ми хотіли всі цей лікарню, але з лікарів, звільняти лікарів. Я вас знову повторю, Оля Ліна, я знову повторю, покажіть мені документ, де вас звільнено. Буде мене звільнено.
от як буде, потім будемо говорити. Ну, зараз ви зараз говорите ні про що. Вибачте мене, будь ласка, я вас дуже поважаю як людину, як керівника. Але ми зараз говоримо ні про що. Шановні депутати, я пропоную вам це питання залишити без змін, довивчити цей депутатський запит і на наступному засіданні розглянути по-новому цьому ж день. Поспілкуватися з лікарями, поспілкуватися з адміністрацією КНП, зібрати профільні комісії і вирішити це питання. Ми сьогодні будемо сидіти тут ще до вечора, наша куча питань. Вибачте, будь ласка, дякую. Шановні депутати, я прошу цей депутатський запит взяти до уваги, розглянути і винести, якщо є необхідність внести зміни в штатний розпис, зробити проєкт цього рішення. На даний час прошу відкласти на до наступного року. Вячеслав Вікторович, ще одну хвилинку. Якщо ж це остров на 65 статків, я ж кажу, що це внутрішній, не треба ніяких запитів тут депутатських, тому що це парафія директора комунального закладу. Вона може з одної ставки забити дві. Ви звернулися до мене, я депутат, я і зробив запит. А для чого ви тоді це винесли? Леонідовна, у вас є свій бюджет, може навіть не дозволяє грошима. Депутати просять перерив. Можна перерив? Дай мам, добити. 10 хвилин перерви, зробіть провіжджу. Шановні депутати, прошу повернутися до порядку денного. Прошу голосувати. Хто за те, що повернутися до порядку денного? Хто за? Хто утримав? Доброго. Дуже дякую. У нас всі питання, які залишились, я вибачаюсь, одне про припинення нарахування за оренду комунального... Безпечне місце. Безпечне місце правослова. Створення робочої групи. 14 пункт. Помниш, як залишки залучали бюджет? 140 тисяч там вже звучали. 14. Про затвердження програми «Безпечне місто СМД Побузьке» на 2021-2023 роки. Я інформую особисто. Ну, ми попередньо залучили залишки на придбання цих відеонагляду системи відеоспостереження. Один, скажімо так, узел коштує 80 тисяч з монтажом. У це входить три камери. Відеореєстрація, верніше, два спостереження і одне номера реєстрації. Кошти залучаються залишків бюджету попереднього року 150 тисяч. Остальна сума нам допомагає Побузький фермерський комбінат і наші фермери. Перед цим фінвідділ доповів і проєкт рішень, верніше, і договора складені. Прошу підтримати і прошу голосувати. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Дуже дякуємо, рішення прийнято. Про створення робочої групи по розробці стратегії розвитку територіальної громади Побузької селищної ради на період 21-27 років інформує начальник відділу регіонального розвитку та інфраструктури Лозінська Наталія Михайлівна. Доброго дня, шановні депутати. Нам необхідно в найкоротші терміни написати стратегію розвитку нашої громади, вибрати напрямок, за яким ми будемо розвивати. І для цього нам потрібно, перш за все, створити робочу групу. Наші пропозиції в робочу групу входять депутати, члени виконкому, підприємці, старости і всі галузі, які є в нас в селищі, тобто аквасервіс, лікарня, освіта і таке інше. Наші пропозиції по питанню робочої групи. Купренюк В'ячеслав Ігорович, голова Побузької селищної ради, він буде головою робочої групи. Петрук Оксана Анатоліївна буде заступником. Лозінська, тобто я, секретарем робочої групи для того, щоб фіксувати все. Членами робочої групи пропонуються Слобонянюк Сергій Павлович, Перепелиця Наталя Васильівна, начальник фінвідділу, Рябоконь Олена Володимирівна, Рибачок Павло Григорович, староста Сухого Ташлика, Кирилюк Ірина Валерійовна, капітанка, Узенюк Надія Володимирівна, Липовеньки,
Рибакевич Людмила Борисівна, начальник відділу освіти, молоді і спорту, Берловський Олександр Дмитрович, начальник КП «Аквасервіс-18», Шамара Олена Юрівна, директор благодійного фонду «Розвиток Побужжя», Данилюк Лідія Васильівна, директор КНП «Побузька селищна лікарня». Із жителів пропозиція Столярова Клавдія Петрівна, вона як почесний громадянин селища, і вона розуміє основні питання по стратегії. З фермерських господарств нам потрібно запропонувати двох фермерів, самих великих, які будуть приймати участь. Кого ви запропонували? Кубачов Олександр. Олександрович. Якщо з ним поступують. Далі, в мене ще є пропозиція від підприємців. Он Даниченко Ігор. Ну, до підприємців ми ще дійдемо. Давайте фермерські господарства. Леніський Сергій Сергійович. Да. Сергій Сергійович і Олег Олегович. Да, Олег Олегович, я не знаю, Сергій Сергійович просто. Він проявляє активну участь, позицію. Фермерське. Ні, він не фермерський. Він одноосібник. Він одноосібник. Далі. Він як депутат може бути. Він як депутат може бути. Да. Депутат може бути присутній на всіх засіданнях. Да. Камов Михайлович. Це не фермерське господарство. Нам такі потрібно, щоб були активні, приймали участь. Компанії, Тетяна. Компанійці. Тетяна Володимирівна. Це Люшневато. Люшневато, так. Ну, Ніцький Олег. Компанійці, хто? Тетяна Леонідівна. Тетяна Леонідівна, південний був фермерське господарство з білою зарплатою. Сама підвіща підвідає. Нема, він 12, я 13. Може по-сухому ще. Павло Григорович. Ну є у нас там Хмуринський Ярослав. Молодий, перспективний. У мене є зауваження по Столяровій Клавдії. Чому? Ну, яка з неї користь? Від неї вона таке баласт. І все. Дуже активна, дуже вона. Так, вона дуже активна, але вона... Ми пропонуємо, а ви висуємо. Так, так. Ну, стара, надо ініціативний. Ні, я пропоную дуже ініціативного Хакімова Тимура. Це дуже ініціативний. Він не буде заважати, він буде приймати активну резину. Може його зараз навішати на нього багато таксих всіх? Навішайте. Що може, так, не буде портить нам життя. Та ми не включали, він не захотів. Раз хоче, не хоче, раз хоче, раз не хоче. Ну, а це його ще трильйозно. Що, куди раз хоче, раз не хоче? Ну, ми ж його включали куди? В конкурс, головою конкурсної комісії на... Як обирали лікарню директора. Сирота випуванькому фарму. Це дійсно. Перед самим початком, так? Ну, давайте виберемо два. Перше. Ні, як депутата, а Хакімов не допомагає. Компанійський, ще хто у нас? Я згоден. Муринський, Ярослав Романович. Муринський. Члена підприємців, так? Тумачов, Яніцький. То ми всіх будемо пакетом чи всіх разом? Ну, ми ж не будемо роздувати робочу групу на 30 чоловік. То скільки треба чоловік? Ну, два. Два підприємці, так? Так, так запропонували. Два підприємці, два Данильченко. Данильченко. Так, давайте з фермерських, давайте закінчу фермерських, я ж не все написав. То чотири чоловіки, то сказали два тільки. Кого обирати? Ні, тут два. Треба ще в них запитати, що вони будуть. Тож рекомендують багато, я ж написую. В них запитати, чи вони? Ну так, їх треба питати. Так, я згодую. Може вони відмовляться. Валік нормально немає. Чотири нас збавили. Згоден депутат. Муринський говорив. Муринський згоден? Муринський. А що, Ігор Якович, за Клавдію Петровну, що рішили? Я проти. Хорошо, пропонуйте з громадськості кого? Голова громадської організації. Да, вийду Світлану Михайлівну. Чого? Ви ще готов? Я хомат разі цього. Він буде державу на управлю на громад. Так. Ми сидень посередині. Що йому перебив? Підприємців виявив бажання Коваленко Олександр.
Речі, у нас зареєстрована спілка підприємців Побузького. Буквально вчора вони приходили, в них затверджений, вже вони подали на реєстрацію спілки підприємців Побузького. І вони також, як представники, мають бажання війти до складу цієї. Він входить ще один. Я так розумію, що Сергій не дає депутат присутній 100%. Тобто треба ще людину із бізнесу. І не депутат, так. Ну, то Коваленко ж він чув. Лобанчука Олександр. Саша Коваленко і Лобанчук. Олександр Васильович. Так, да, вони йдуть як засновники оцієї спілки підприємців, тобто вони по-любому будуть входити вже тут. Вони як спілка, не організація, будуть присутні. Там Кіш Хакімов. Так, Хакімов і Кулявіч теж є засновником цієї спілки. Ірина Волошина. Ох, тільки тобі сказати, нормальний кандидат. Все, підтримуємо. Пишіть. Тепер питання по Юрійовичу, по вашому зауваженню. Ну пропонуйте, будь ласка. Я думаю, можливо, ми зараз по більшу частину вже показали. Ні, нічого лічного не це, але в кожному темі ніяких змін і зрушень. Давайте, можливо, з громадськості когось активного із сіл. Підтримую. Червону Людмилу. Капітан, питати, чи вона хоче, так, таке. Вона просто як жителька буде, так? Так. Активно. Так. Ну що, підсумовуємо, тоді замість Столярової пишемо Червону Людмилу, з фермерських господарств Компанієць і Хмуринський. Із підприємців Коваленко і Волошина Ірина. А Данильченка сказали? Він не хоче. Ніхто не чує. Як це не хоче, хоче. То три, пишіть три підприємця. Все, я розрішаю. Тому що дійсно звучало, що попередньо. Коваленко, Данильченко? Коваленко, Волошина, Данильченко. Все, так? Все. Так, і нам потрібно ще затвердити положення про робочу групу. В проєкті рішення додається це положення. Зачитувати? То ні, ми ж передали знайомим. Які питання є, Наталі Михайлівна? Шановні депутати, прошу голосувати про створення робочої групи. Прошу голосувати, хто за, хто утримався, хто проти. Дуже дякую за рішення. Про припинення нарахування за оренду комунального майна впродовж дій на території України обмежених протиепідемічних заходів з 8 до 25 січня 2021 року ФОП Піонковської Ганні Володимирівни. Доповідає голова бюджетної комісії Юречко Олена Вікторівна. Поступив запит від ФОП Піонковської Ганни. Щоб на період локдауна з 8 по 24 січня не нараховувалась оренда за комунальне майно. Але в цієї особи за 20-й рік є заборгованість у сумі 3 тисячі гривень. Тому комісія вивчила це питання і пропонує не надавати їй такі пільги, ввиду того, що в неї є борг за 20-й рік. І вона працювала на винос. На винос. У 21-му році, і час локдауну. Ми не рекомендуємо виносити. Тобто ми не розглядаємо, не чуємо зв'язку з тим заборгованість і виніс на... Зв'язку з тим, що в неї заборгованість і вона працювала на виніс, комісія не рекомендує, щоб надавати їй ці пільги. Щоб сплачувала оренду в повному обсязі. Шановні депутати, про припинення нарахування за оренду комунального майна впродовж дій на території України обмежених протиепідемічних заходів з 8 по 25 січня 2021 року по Піонковській Ганні Володимирівні прошу голосувати. Хто за проєкт залишив? Хто утримався?
Хто проти? Ого, раз, два, три. Потримайте ручки трошки. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Що у нас результат? Вісім проти. А ще раз, будь ласка, утримайтеся. Ще раз проголосуємо. Утримались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Утрималися сім. Хто за? Хто голосував за, шановні депутати? А що, тут мало щось дуже? Голосували, Олександр Борисович. Ви ж голосували за. 7, 7, 7, 14. 8, 15. Алло, а у нас 18. А, то нема кого. 15. Голосувало, а де останні? Ну, нема депутатів, немає. Ми вже консультуємося. Ага. 8 проти, 7 утрималось, не прийнято. Шановні депутати, прошу подивитися порядок денний 16 питання, включно по 24-те, про затвердження технічної документації. Доповідати буде, ну як це є, Рябоконь Олена Володимирівна. Я зачитаю одноразово, а ви доповісте. Я питання 29, не приймаю участі в конфлікті інтересів. Ну, дуже добре. Про передачу в оренду частини приміщення, що знаходиться на четвертому поверсі юридичного корпусу без проведення аукціону. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Загалосовський Н.А. Про відведення затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для громадян. Проведення індивідуального судівництва громадянину Придулюк В.І. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для проведення особистості сільського господарства громадянину Лохаївському М.М. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для відведення особистості сільського господарства громадянину Лилоквас ГМ. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого селянського господарства громадянину Пенсаку ВВ. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Зінченко І.В. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого сільського господарства громадянину Шпильовій В.В. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж землеустрою земельної ділянки в натурі на місцевості громадянині Курівко І.Г. Доповідає начальник відділу земельних відносин Рябоконь Олена Володимирівна. По першому питанню, передача в оренду частини приміщень, що знаходяться на першому поверсі хірургічного корпусу без проведення аукціону. А у нас на попередній сесії ми приймали рішення щодо включення даного об'єкту комунальної власності до переліку другого типу та передачу його в оренду без проведення аукціону в зв'язку з тим, що дане приміщення буде використовуватися для надання соціальних послуг відповідно до закону України про соціальні послуги. Нам надійшла заявка від комунальної установи «Територіальний центр по обслуговуванню населення Побузької селищної ради Варикаші Вікторії Сергіївни» на електронному майданчику є тендер. Тому проєктом рішення пропонується передати частину нежитлових приміщень, що знаходяться на першому поверсі хірургічного корпусу за адресою Пирогова 2Б в оренду терміном на 5 років без проведення аукціону. Без проведення аукціону це вважається те, що не було стартової орендної плати, і орендна плата в рік буде становити 1 гривня, так як вони наша комунальна установа, яка фінансується з місцевого бюджету. Шановні депутати, прошу, є питання? Ні. Що ви чекаєте? Дайте хоч щось.
Шановні депутати, прошу голосувати за проекти цих рішень. Хто за? Ні, давайте окремо. Оце рішення в нас стосується тільки оце оренди так, і це. А по земельним відносинам давайте окремо будемо. Ага, ну тоді, то просто я попередньо запитав, і всі були погодилися за це питання. Ні. Прошу голосувати за проект цього рішення. За це рішення я за. Хто утримався? Хто проти? Дуже дякую, рішення прийнято. Хочу додати, що в порядку денному немає ще одного рішення. Це про намір передачі комунального майна в оренду та включення його до переліку першого типу. Сюди відносяться два приміщення. Це приміщення ФАПів, які знаходяться на території села Липовенькі та села Капітанка. Нам надійшла заява від Голованівського центру первинної медичної санітарної допомоги про заключення договорів для розміщення ФАПів. Тому нам потрібно внести дане майно до переліку першого типу і виставити його на єтендер. Для того, щоб дана установа приймала участь у аукціоні. Але для цього ми повинні затвердити ці два об'єкти до переліку першого типу. Даним рішенням пропонується включити частину приміщень за адресою вулиця Миру 112, село Капітанка та вулиця Коваленка 1, село Липовенькі до переліку першого типу згідно з додатком. Загальна площа приміщення села Капітанка складає 62,28 квадратних метрів. І по Липовеньках загальна площа орендованого приміщення буде 90,68 квадратних метрів. Це рішення, це проект рішення не внесений? Не внесений. Не внесений в порядок денний. Так. Шановні депутати, прошу тоді внести в порядок денний. Проголосувати за внесення в порядок денний. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Дуже дякую. Тепер голосуємо за проект рішення. Зачитайте ще раз, будь ласка. Включення даних приміщень до переліку першого типу. Хто за? Хто утримав? Хто проти? Дуже дякую. Рішення внесене. Рішення прийнято. Про передачу в оренду частини АГА. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Галосовський Н. І можна, будь ласка, щоб озвучували цифри, які там, ну, площа, розмір ділянки. І тут ще те, що два питання по цьому, по двох ділянках на одну особу. Там дійде до того, Ігор, Так, пропонується проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянки Ганусовській Надії Андріївні. Даним проектом передбачено затвердити проект землеустрою та передати у приватну власність громадянки Ганусовській Надії Андріївні земельну ділянку з кадастровим номером таким-то загальною площею 0,25 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. А також другу земельну ділянку загальною площею 0,33 для ведення особистого селянського господарства на території села Сухий та Шлик в межах населеного пункту. Тобто присадибна земельна ділянка була. Нема питань. Шановні депутати, прошу голосувати. Хто за? Хто утримав? Хто проти? Дуже дякую, рішення прийнято. Проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення індивідуального садівництва громадянину Придолюку Володимиру Івановичу. Даним проектом передбачається затвердити проект землеустрою та передати у власність громадянину Придолюку Володимиру Івановичу земельну ділянку загальною площею 0,12 га для ведення садівництва.
на території села Липовеньки. Люди, нашими словами, це люди в селах просто оформляють свої покрівлі, огороди. То тоді не зачитує, просто цифри називайте і все. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Лопаївському на території села Люшневате. Даним рішенням пропонується надати дозвіл Лопаївському Михайлу на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства ті самі городи. Орієнтовно ми пишемо площею 2 га, тому що по закону ми повинні прописувати орієнтовно 2 га. А площу земельної ділянки встановити проектом. Це прописано в рішенні. Тобто вже на затвердженні ми будемо бачити, яка площа. Поки що 2 га в зв'язку з тим, що це згідно законодавства. Які питання? Шановні депутати, прошу голосувати. Хто за? Хто утримав? Хто проти? Дуже дякую. Рішення прийнято. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого селянського господарства громадянці Гнилоквас Галині Михайлівні на території села Люшневата для ведення особистого селянського господарства орієнтовною площею 2 гектара, площу земельної ділянки встановити проєктом. Я пробачаюсь. Колега питає, це на тим самим полі, де ми дивилися? Так, да, так. Да. Це батько і дочка? Ні, це брат і сестра. Так, Міша Михайлович, да, це син. Так, так. Та не важливо. Ні, я мала на увазі за цих 2 заявки. Ось ця людина пересувається в неї майже в городі. Думаю, відрізав вже город. Шановні депутати, прошу голосувати за проект цього рішення. Хто за? Хто утримав? Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого селянського господарства громадянину Пицаку Віталію Валерійовичу. Проєктом пропонується надати дозвіл на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства орієнтовною площею 2 гектари, площу земельної ділянки встановити проєктом на території села Капітанка. Шановні депутати, прошу голосувати за проєкт цього рішення. Хто за? Хто утримав? Хто проти? Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі громадянці Зінченко Інні Григорівні. Даним проектом пропонується затвердити технічну документацію та передати у власність земельну ділянку площею 0,25 гектар для будівництва і обслуговування житлового будинку і господарських будівель та споруд на території села Капітанка. Шановні депутати, прошу голосувати за проєкт рішення. Хто за? Хто утримав? Хто проти? Дуже дякую, рішення. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого селянського господарства громадянці Шпильовій Валентині Володимирівні. Проєктом пропонується надати дозвіл на розробку проєкту землеустрою для ведення особистого селянського господарства орієнтовною площею 2 гектара, площу земельних ділянок встановити проєктом на території села Пушкове. Шановні депутати, прошу голосувати за проєкт цього рішення. Хто за? Хто утримав? Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Куріпко Інні Григорівні. Проектом пропонується затвердити технічну документацію та передати у власність громадянці Куріпко Інні Григорівні земельну ділянку площею 0,25 гектар для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд на території села Липовеньки. Шановні депутати, питання? Прошу голосувати. Хто за? Хто утримав? Хто проти? Дуже дякую.
Я буду зачитувати далі. Я просто думав, ми одним махом ці городи. Та мені не важко. Вона дає земельну ділянку в оренду із землі резервного фонду для учасників АТО, СПГ «Рута». Інформує начальник відділу земельних відносин Рябоконь Олена. До селищної ради надійшла заява від 8.02.2021 року від голови СПГ «Рута» Хмуринського Ярослава Романовича щодо надання даної земельної ділянки в оренду терміном на один рік. Земельна ділянка площею 3 гектара 20 сотих для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Проектом пропонується надати в оренду дану земельну ділянку та затвердити наступні умови. Орендна плата вноситься на спеціальний бюджетний рахунок Побузької селищної ради в розмірі. Розмір потрібно нам зараз з вами вияснити. Попередньо у нас була на комісії, піднімалося це питання. Було прораховано, що це не потрібно, я вам надавала, так? Ні, там, виходить, якщо брати 6%, то там буде зовсім мала сума, якщо брати 12%, то там буде майже 2 тисячі. Це невелика сума, тому пропонуємо 12%. Від нормативно-грошової оцінки. На скільки років? Тому що посіда закінчується, ці землі будуть надані учасникам бойових дій. Ага, це відчуження вальна. За 3 гектари при ставці 6%, 6 490 гривень, при ставці 12%, 12 980 гривень, 83 копійки. Це як хто ходить на 3 гектари. Шановні депутати, прошу встановити процентну ставку. Староста села, ваше бачення. Ну, хто знає, як... Ну, якби моє бачення, то я б не питав би вас. А так, я написав проект, рішення, а решта приймайте. Якщо нам зараз треба гроші, то зрозуміло, що цікаво нам зробити повну ставку, там 12%. А яка нормативна, що... від якого року нормативна грошова оцінка на цьому? Ну, ми це відсудили по рішенню суда, ті по її відумерлі, а грошову оцінку робили тоді, це був, мабуть, рік 15-16, але ми робили індексацію, там остання індексація була 1,2. То це там вказано, коли ми подавали документи до тої заяви, робили копію грошової оцінки, і там вказано, і, значить, як називається, ну, інвентаризована вже грошова оцінка. Проіндексована нормативна грошова оцінка. Цей рік прийняли коефіцієнт 1, цей рік вона не піднялася, так що вона так і стоїть, та, що була, і плюс умножена на 1,2. Проіндексована нормативна грошова оцінка саме даної земельної ділянки на 3 гектара становить 108 173 гривні 59 копійок. Це всієї земельної ділянки. Я хочу доповнити. Ми виходили з того, що не робили максимальну методу, звісно, грошей любили, чи гроші любили. Ну, ми не гнали максимальну ціну по тій причині, що згідно чинного законодавства мінімальний термін оренди землі повинен бути не менше 7 років. А ми даємо на рік. І з правом того, що він збирає врожай, якщо з'являється атовець, ми йому надаємо з цих земель. І так в нього там було їх до 5, по-моєму, гектарів, чи до 6. Але хлопці з'являлися, зато приходили, ми їм з його земель, оцих, що давали в оренду, виділяли все время. Тому ми їм зробили половину, це, ну, 6% робили. Бо він, як казав, ну, ризикував, будемо так казати, влажили то на це, і він не знав, чи віддадуть йому в оренду хлопці цю землю чи ні. Кое-хто сам обробляє, кое-хто навіть вже й продав земельну ділянку. Шановні депутати, у нас два варіанти. Ми голосуємо за 6% і голосуємо за 12%. Ваше рішення, ми вписуємо проєкт і голосуємо в цілому за прийняття.
А можна організувати якийсь тендер на цю землю і це. Тендер можна зробити в тому випадку, якщо це ми знаємо, що ні, так я маю на увазі, що хто згоден платити 12%, той має ніхто не буде. Там є перспективу, що я просто вузити зразу за 12. Ми не можемо його виставити на аукціон, бо тоді як давати АТО цю землю, треба опять же так же законодавчо розірвати з ним договор, забрати в нього цю землю, віддати АТО. А так ми заключаємо на рік. В течение цього року определяється, хто із АТО получить там кусок землі. Чи всіх три розподілимо, чи тільки там півтора гектара хтось получить, а ще останеться. І так далі. Тоді ми не зв'язуємо собі руки. А він зібрав урожай, ми по договору обумовили йому, що він забирає. 6490 гривень. Десь 2000 гектар, так? Там 3200. Оце ставте, ви людину не обідете і самі дібрати не це. Враховуючи ті ваші землі, там я знаю. Це на рік. І це на рік, навіть не заберуть. Шановні депутати, прошу голосувати за 6%. За ставку 6%. Хто за? Хто утримав? Хто проти? Дуже дякую, прийнято. 6%. Про надання земельної ділянки в оренду земельного резерву фонду учасників АТО СВГ РУТА. Ні. Друга. Тут, на жаль, у мене вийшла печатка, там ФОП Крохмальний ВВ. Там друга. Також 8.02 надійшла заява від фізичної особи підприємства Крохмального Віктора Володимировича, який також просить земельну ділянку загальною площею гектар 0,47 терміном на один рік в оренду. І вам так само потрібно визначити зараз 6% або 12%. Для даної земельної ділянки нормативна грошова оцінка на гектар становить 32805 гривень. Із них 6% – це 1968 гривень 30 копійок, 12% – 3936 гривень 60 копійок. Шановні депутати, прошу проголосувати за підняття орендної ставки на 6%. За підняття орендної ставки 6%. Прошу голосувати. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Дуже дякую. 6% прийняття. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Повознюк Н.О. Проєктом рішення пропонується затвердити проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Повознюк Ніні Олексіївні для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд загальною площею 0,25 гектар. І передати їй у власність. Яке село? На території села Сухий Ташлик. Шановні депутати, прошу голосувати за проєкт. Хто за, хто утримався, хто проти, дуже дякую, більше не прийняв. Утвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Повознюк Ніна Олексіївна. Повознюк Ніна Олексіївна також звернулася з заявою щодо затвердження проєкту землеустрою та передачі у власність земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства загальною площею 0,82 га на території села Сухий Ташлик. Пропонується затвердити даний проєкт землеустрою та передати у власність. Є пропозиція, остальні вже опен прийняли. Я хотів, бо мене цікавили ці повтори в цих ділянках. Я хотів просто, ну раніше. Всього не нормально. Олена Володимирівна, зачитуйте. Тільки розміри ділянки. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянці Болейко Богдані Петрівні. Земельна ділянка ОСГ, площа 2 гектара, село Сухий Ташлик. Затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Низьок Андрію Володимировичу.
площа 2 гектари, село Сухий Ташлик. Затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Федорову Юрію Вікторовичу загальною площею 2 гектара, село Сухий Ташлик. Затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянці Дегтяренко Олені Євгенівні для ведення особистого селянського господарства площа 0,25 село Сухий Ташлик. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Гордійчук Валентині Володимирівні. Площа 0,25 для будівництва обслуговування житлового будинку село Люшнювате. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянці Боженко Олесі Вікторівні, село Грузянка для ведення особистого селянського господарства загальною площею 0,77 гектар. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянці Галушко Євгенії Орестівні для ведення особистого селянського господарства село Липняги загальною площею 0,06. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Боженку Станіславу Олександровичу для ведення особистого селянського господарства загальною площею 0,6438 гектар село Грузянка. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Клим'яку Володимиру Борисовичу для ведення особистого селянського господарства село Пушкове загальною площею гектар 27 сотих. Шановні депутати, прошу голосувати за проєкт рішень в цілому. Хто за? Хто утримався? Депутатам, будь ласка. Не положено. До селищної ради надійшло ще 14 заяв від учасників бойових дій, афганці, воїни-інтернаціоналісти Побузької громадської організації ОСВА та Побузької селищної ради, які не мають земельні ділянки в розмірі 2 гектар. На даному етапі дані заяви не зможуть розглядатися в зв'язку з тим, що поки що земля, яка знаходиться за межами населених пунктів, не прийнята в комунальну власність. Уже перший наказ та перший акт приймання передачі переданий до реєстраційної служби та на території Сухоташлицької бувшої сільської ради вже дані земельні ділянки реєструються. Наступний буде наказ другий із актом приймання передачі, де будуть реєструватися вже наступні земельні ділянки. І вже аж після цього ми зможемо бачити якусь картину, де у нас є вільні земельні ділянки, або вилучати їх із орендованих і вже потім надавати воїнам, учасникам бойових дій. Пільговим категоріям, Афганістан, а хто і Чорнобильця. Вони ж йдуть першу чергу. Першу чергу. Так. Це коли ми? Коли документи зроблять. Коли зареєструємо право комунальної власності на земельні ділянки, які передані державному кадастру. То він же ж не дали 67 сотів. Ви своє право використали. Так. Шановні депутати, всі питання порядку денного розгляду сесії 8-го скликання вважати закритим. 8 сесій. Show.